Доброго вечора, з вами Лимон, і сьогодні середа, а це значить що? Що у нас підвищення рівня дає винагороду щотиждень. Ну, тобто, кожну середу оновлюється винагорода. Тому приємного перегляду, маю надію, що сьогодні гра буде чудова. Погнали! І поки що в сіті мій брат, тому будемо разом з ним гамати. Привіт. Привет. Вот это. М? Як тебе там дела? Та поки що світло є. По графіку нібито повинні вимкнути о 10 годині. А там хз. Я ж все одно не знаю, что там у тебя по графике светло. У нас как будто вообще не вырубают. Но по какой-то причине может вырубить. Если какой-то проблема. Ну, понятно. Зараз в напарниках будемо розогріватися. Да? Да. Нет. Кстати, а меня хорошо слышно уже? Сейчас, да. За побольше микрофон себе поставил. Поближе? Да. Ага, понял. Що це? Обновили этот показник ХП в КС. Короче, если ты заметил, там в настройках графики там добавили одну. Я тільки Ну, зайшов в это- КС, я не знаю, що там вони этот поміняли. Розказуй. Короче, я заметил в настройке, там они добавили одну Ну. графику теней там. Потому Тіней. что в некоторых... Ну да. Потому что некоторые не потянут к унитском графике некоторых игроков. Короче, Кстати, типу, виключить тіні или усі, щоб були, як я поняв. Там all only. Да. А, і внизу, слева. Іде окно, походу, тоже. Да. А чё за стены как будто? Ну, потому що півтіла твого видно було. Понятно. Шш. Не, за мною йти не надо, точно. Я понял. А є ще... А, я понял. Та більш флешек нема. Понимаю. Да, капець. Сидів під дверми. Тоді кидаю смок під двері. І через окно. Не, бомбу скинь краще.
А, в окно пошел. В окно. Так, ладно. Эх, подлюка. Я в окно, наверное, сразу. От подлюка. Один наверху, другий возле бочки. Там калаш у мене. Опа. Один на горі, там де окно. Возможно, пешку подбери. А! Давай, давай! Калаш мій подобрав. Хорош. Отлично просто. Угу. А я ще й давав калаш. А, ой, сейчас. Спасибо. Чекай там. Флешка тут. Мінус. Наверху. Опа. Тепер я затащив. Угу. Нормально затащил. Двоих. Только что я Де? А, в туалеті. Сука! окей. І там бомбаж лежить. Він по-любому там буде сидіти. І зараз вторий справа. Ну понятно. Да не надо мне отвлекать сразу, а? Я налево. Хорошо. Я с авапой. Минус. Второй надо мной. Походу. Да. Сука, він возле бочки сидить, слева за ящиками. Ну трындец, ты серьезно? Мінус. Ще один на спавні. У них на спавні. От падла. Ай! Вали його нахрен. Ну ти серйозно, ну трындец. Що ти робиш? Я хоч савапа ну, повбивав за раунди по одному. Я же слышу, что он как будто перезаряживается, что. Ладно. Будемо гуляти, поки не виграємо. Щоб я поняв, що ти точно розігрівся. От падла.
Сзади. Молодец. Смок під двері кинув. Я буду з дробашом сидіти. Справа. Сука, я його тільки черканув. Серьезно? Подо мной оба, а не один. Так не вижу. Сука. Слева один. Де окно? Let's go! Бомба в мене. Хорош. Нахер его оттуда. Тебе МК надо? Нет, я лучше с этим пушком буду. Ну дивись. Надо хотя бы ничью выбить. Let's go. Throwing fire. Smoke! Ну, Incendiary out. Throwing grenade. The best of the best. Надо лютый камбэк сделать. Remember, this isn't a killing house anymore. This is real life. Throwing smoke. Throwing fire. Окно. Fire in the hole. Три окно. Flashbang. Минус. Хорош. ну. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Smoke! Incendiary! Deploying flashbang. Окно. Ау! Цепанул. Слева за углом. Слева за окном. За углом. Понятно. Ще не розігріли, значить. Як еще? М? Программу.
Что такое? Ничего. Интересно. Опять нюк. Що ти сказав? А? Що ти сказав? Алло, Я говорю не. що ні? Ничего. Ти щось сказав інтересно, Я що? А то просто игра, когда ну, вышли, типа, как будто с матчей, типа. Ну, игра почти зависла. Я отвис сейчас. Блин. Я тобі скажу, ці не легше. Remember, this is bandit country. Ну, да. Shoot everything that moves. Не вытащи, Зачем наверное. выть? Так, мікрофон, значить, виключиш скоро. Або я тебе сам виключу. Мінус. Щось це вообще. Я отвлекся, скажем так. Я ж так гулять не буду тоді. Сам тоді буду гуляти. Let's show them who we are. Так, фаєр направо. Throwing fire. Мінус. Ай, добивай. Перезаряджається. Хорош. Там М-ка моя справа. All right, all right. Угу. Дякую. Да, если что. Gear up. We are going on a windy walk here. Incendiary. Laying down smoke. В окні. Ай, справа двері. Слева. Тут сразу двое запущены. Я ж думав, ти криєш там справа. Того й розслабився, не дивився туди. Stay frosty. Ау. Ау. Де двері? Мгм. Чекай вікно, я тут двері. Тільки дивись, не постався, де двойні двері. Опа, тут, а внизу, де двері двойні. Або там, де окно. Один тут, Такое. а другий окно. Да, бля. Вентиляция. Ага, Він обошов. Ти ж шумний. Зачем бігать, йоли-пали? Один на один. Time to earn our stories. Flashbang.
Ах, коцаний. За дверми стоїть. Прострелюй. Ах. Я тоді повийобую. Let's go. Decoy. Send the area out. Окно. І один справа. Слева, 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 слева. Да, за дверми. За дверми стоїть, в окне видно. Що ж ти так? Убіжав в вентиляцію. Не пікай, не пікай. Іди на спаун, на шифті. Та, чекай, низ, низ. Що таке, Саня? Сказал на шифте идти на спавн. Ну, хоча б прочекав вниз. Так, крий двері і окно. Мгм. Праві двері. Там прострелюють. Двері сняв, двері другі менші де. Крий його там. Крий, крий. Не пікай його там. Угу. Мгм. Блять, камера зависла. Let's roll. Кидаю смок направо. Фаер в окно. Fire in the hole. Хорош. Так, так. Мгм. Отут по-любому буде. Вот там. Да, я знаю. Крий. Throwing flashbang. Вентиляції. Фух, єлі завалив, 10 хп оставив мені. That's beautiful. Він ще й поняв, фаєр кинув із вентиляції і почав поджигати мене, я на КД. А, повезло тебе, This is all fight. получается. Угу. Я до окна. Хорошо. No more talking. Now we fight. Уже на балкончику есть. Сука, над тобою. Один над тобою, їх же ж двоє. Питаються прострелити двері. Угу. Я знаю. Знають, що вони там. Іди до бомби. Справа! Та трындец. Что, опять проиграем, значит? И шли же нормально. We must move. С инетом вроде бы все нормально у тебе. Наверху есть. На платформе. Flashbang. И на рампе есть. -1. Второй твій. Ай, в спину! Фу.
А я знав, що ти тут, а. Спасать. Чітко вийшло. Да. Бамбу не хочеш скинути? Давай я греною ламаю двері. А, я понял. Уже на горі там. Двоє. Двоє на платформі. Хорош, ще Я був. слева остався. Там де бочка на горі. Тихо. Молодець. Хотя бы. А вона спеціально, Саша, що ж забув? А, такая уже. Серьезная стала, не ж тогда. Ага. Снизу прострелюють. Я был. Ауч! Як ти його мог пропустити? Я тут старався. Где-то, наверное, спрятался, наверное. Беру авапу і сразу до окна. Понял. Старий на платформі. О, На платформі, де бочка. А нет, справа! Дыра... Спаун. Подлюка. Слева. Слева. По звуку слева. Фаєр кинув, значить справа буде. Перезарядився. Чекай спаун. Він на спавні сидить. Не пікай, не будь дураком. Засядь просто тут за угол. За угол, прям чітко. Ага. Все. як это? Як попав на нього один раз? І чё? Да, камера, конечно, в ахуе от жизни. Мінус один на платформі. Або там, де ящики. Допрыгався, чувак. Только авапал нацепив и все. А почему? Я же должен убить его. Что это было? Ладно. Так, камера вийшла Хоча б ще, на- блин. Ну, Хоча б нам на- надо выиграть. Я налево. Хорошо. Сосать, блин. А тепер можна і камеру поправляти. Ну ми виграли, значить можна тепер соревновательний. Если постараюсь нормально тащить. А уж постарайся. Я так поняв, камера починає лагати тільки тоді, коли ти налаштовуєш відображення. Бум!
де клубника? А де сахар? Спасибо. Соль? Let's roll. Gear up. We're going in. Я еко. А? Ага. Чи назас? Чи назас? Let's have it, lads. Я вообще не играл в эту карту, вообще. Ага, я понял, вони всі на Б. Flashbang. Сука. Throwing flashbang. А двое. А чо ти туди прям на спавн пішов? Когда можно. Ах ти ж бля! Шорт був один. Там двоє. Один на площадці слева. Якраз недалеко. Мгм. Справа. Move it, son. Там качку подай. Пожалуйста. Беру лапу. А ты... Угу, понял. Не надо сильно пикать их там. Спасибо. Ага, вони на Б. Ага, я понял. Тебя там тоже потеряли. Да блять, ну что за хуйня? Тільки я лапу взяв.
Навіть постріл не зробив. Щось не вообще не летить тут, а. Get ready. This is a free fire zone. Угу. Блин. Походу, кто-то мотает. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Сука! Нож на быстром замене. Шорт ван. Так, блять, поебало ему стукнули лопатой. Ти помпошки з клубникою будеш? Тоді отсипать собі половину. Throwing Можеш flashbang. визвати толканку. Я тобі даю таку участь. Ты прям на разнос пошел. Они опять на Б. Там буде снизу. Один. Тут фіолетовий, один здох. Бомба у монстра зеленого. Я вижу. Понял. Райт, бро, монстр. Окей, окей. Иди справа, направо иди. Пожалуйста, не ебите, дядя. Не ебите, дядя. Вот это так. Блин. What the fuck, man? Бля, хайчей ласт был. Короче, ебать я проебался. На, пожалуйста. Ебать, такие моменты всрать. Зато настроение подняло. Девочка, пожалуйста. Remove any doubts in your head. It's us or them. Давай, давай, поплачь нахуй, поплачь. Зеленый нахуй, поплачь. Пати ван. Та до побачення. Нахуй. Лонг бомб. Саня. Він біжить по траві. Справа. От сука, салапи в'їбав. Все, капстас, это сама пайка. Там молодец. М? Ну і де ти? Що таке? И тут Нагулявся чи що? М? у меня что-то немного залагал интернет. Are we rushing in? Or are we going sneaky peeky like? Throwing a grenade. Deploying flashbang.
Тоже тут. Чисто. Maybe spawn. Throwing smoke. Арики кто-то лопает. Та наш був. Походу А. Смок, ей! І цей! На А. Very low. Прам. Деф. Ну і ладно. Дефьюз. Перший раунд, блять, який ми виграли. За всю гру. Это ладно, понятно. Throwing fire. Smoke. Deploying Бі, flashbang. флеш. Flashbang. Коннектор. Монстр. Incendiary. Я как? Монстр. Блін, мене завалили. Шорт монстр. Long, no. No, connector. Maybe A. Да, це А, по-любому. Ну, попробуй. Угу. Двоє на А. Last A. Left. Dead. Defuse. Угу. Good stuff. У нас тиммейт пропал. Угу. Yellow, buy VP, please. Don't buy AWP. Bro, don't buy. I drop AWP, bro. I drop AWP, don't buy. Yellow. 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 Що ти хочеш, блін? Лимон. Yellow. Що ти хочеш? Продай Ави. Продай Я Ави, тебе блядь. дропну. Я тебе дропну. Окей. АТМ-ку дропну. Мне. Спасибо.
Желтый, а ты откуда? I from Ukraine. Ну, это я понял, а конкретнее откуда. А ти що, теж з України? Да. Ну я із Сум, а ти? Но я сам с Донецкой области, сейчас в Полтавской нахожусь. Поняв. Недалеко, оказується. Go, go, go. Нормально. Incendiary out. Maybe знову бі. Smoke. Grenade. Да. It's B, it's B. Check long. B. Ну вилізти. От падала. Ще помпушу. Remember, this is bandit country. До речі, мабуть, десь місяця півтора був у Полтаві назад. Нормально. Laying down smoke. Throwing fire. Чимось напоминає Київ. Monster One. Коннектор. Бомб монстр. Лимон еще, блядь. Тихо, ти не матерись. Да не пизди, ладно? Пиздишь ты. Хохол, блядь. Пошел нахуй, недоразвитый. Он, кстати, тоже с Украины. Бля, балкон видел? Видел. Сука. Ебать. Ты аж так решил. Let's give it to them, boys. У мене не так багато кубників тут. Flashbang. Molotov. Throwing flashbang. Grenade. Закресив мене. Та там вообще роз'єб.
Хопай, хопай. Да що за падло якийсь? Grenade Не out. пікай лучше, там лапер. Да ну. Блин. С одним хп, конечно. На нахуй. Сальтуху дал. Deploying flashbang. Smoke. It is time now, my brothers. А чё в тебе 0 килов? М? Эту карту вообще не знаю, говорю. Я уже могу быстро сдохнуть за это. И то я в него вообще не гуляю. Блять, втроєм тупо знали, де я хожу. Оцей тур якийсь підозрілий. I'm throwing a flashbang. На А. Угу, спускається. Там двоє. І ще одного. І ще один там же. Сейчас, Ти не перезарядився. блин. О, ще один остався. Grenade out. Він там, де туалет наверху. У мене? Туалет, нет, наверху. Туалеты, наверху. Ну, я його чув тільки там, будучи слідкуючи за синім. На нахуй. Щоб не втикав. Пришел чисто по ебалу получить. Не, ну двух завалил уже хорошо. Это хотя бы тебе. Тупо повезло. Grab this day. Flashbang. Grenade. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Монстр!
Монстр ласт. Та, блять. Успіє. Толпой так толпой. Лонг ван. Сорі, мисклік. Мисклік, бро. О, сорі. Серьезно? We will make them regret this day. Maybe long and party. I'm throwing a grenade. Molotov. Throwing fire. Блять, даже честно. Что это было вообще? Откуда? Та вони згори там бустили друг друга. Отак от. Ой, блин. Добить через шорт. Через коротку дорогу справа. Туда йди. Іди туди, біжи, блін. Завали типа. Слева. Спам. Дебіли. Ладно, я тогда пойду работать тогда. Угу, давай. Давай, удачи. Спасибо. М? Дякую.
О, Анубіс. Давненько я на Анубісі не був. Let's roll. Мгм. Throwing flashbang. Flashbang. А, вже бій почався. Stay Hello, ready. team. Here's where we end this. Hello, team. I go middle. Якщо вони знають, де це. Мгм. Що ти писав? Десь о 10-й годині повинен Let's go. друг під'єднатись. Сергій. З ким в Вандейку їбашив. To middle, help me. Ах! На. Чувак! Знаємо. Go, go, go. Бей. Grenade out. Hey. Блін, не встигну.
М. What? Серьезно нахуй? 0-3, блядь, вы чё, серьезно нахуй? Окей. Туда же. А чё, саботаж все уже нахуй? Ох и типы. Дастик. Let's roll. Hi, team. Hi, everybody. Let's get this done. Мабуть, кусачки немає сенсу брати. Перший раунд все-таки. All right, gentlemen, this is it. Grenade. Grenade out. Шорт. Long. Ту шорт. Шорт. Бля. Я думав, що там буде двоє. Let's go, let's go. Throwing a grenade. Long. Бокс. Bomb long. Mid. Purple, check mid. А! Last long. Don't pick. Maybe he pit. Nice.
1-1. В принципі, нормально йде. Це поки що. Убі. Бі-бі-бі. Flashbang. Підлагою. Lower. Right. Incendiary. Ауч! Low tunnel 1, under tunnel. А, окей. Психо. На. Middle. Nova 1. Incendiary out. Tunnel 2. One middle, 2 tunnel. Smoke. Yeah. It's B. Middle. Nice Low blow. HP. Check lower. Fire in the hole. Middle 1. 2 middle. One city. Ouch. Low HP. Window. Door. Ха, я не бачив, що там є хто. Grenade out. Я просто предположив. Найс! Сейф Oh PvP. yeah. Не ноша, а мачета ціла. Let's go. Ставили оранжево без нихуя. Incendiary out. Grenade out. Танел. Throwing a grenade. Бій. Throwing flashbang. Скаут суїсайд. Throwing fire. Андер танел. Laying down smoke. Найс. Pesto them. Let's make this Vegas rain. Throwing fire. Grenade out. Scout, suicide, and middle one. Car one. Grenade. Да, він майже натиснув. Maybe short.
Ну що за нахуй? Як наживка якась, блядь. Я тільки починав пікати. Тут анув. Тут мінус. Бро. Check lower. Maybe he on spawn. Кемпер танув. Lower left. Check tunnel, what doing bottom? I'm check middle. Tunnel. Шорт. Short. Типа, ти не... Don't pick. Ну, час потягнули. I'm going to long. Суїсайд. Єбать флешмени нахуй. Танув. Long clear. Flashbang. Танув. Оу, шорт! Throwing grenade. One short, one tunnel. Short clear. Maybe to tunnel. Tunnel clear. Long. Bomb A. Last pin. Похуй, что ли? Только не умирай, подожди. Nice. Defusing the bomb. Throwing fire. Grenade out. Tunnel. Smoke. Incendiary out. Tunnel, under tunnel, bomb. Maybe last two tunnel. Throwing smoke. Throwing flashbang. Nice. That's the way we do it.
Let's have at it, mates. Throwing fire. Bomb middle, help me. Deploying flashbang. Throwing fire. Deploying flashbang. Middle right. Left, long, double door. Double door behind. Ouch. Stay side. Nice try. Don't rush, why rush? Let's go. Grenade out. Tunnel. Я тонул. One more. На боксах сидит. Short! Purple! All right. Сука, прикрив називається. Tanks orange. Purple, сука. Go. Throwing Back. smoke. Throwing flashbang. Maybe short. Incendiary. Oh, B. Incendiary. Fire in the hole with a grenade. Incendiary out. Mid, up. Right, purple. B2. Throwing grenade. На нахуй. Нехуй була лапу пиздить. Tunnel. Класс. Tunnel. Tunnel. Oh, sorry. It is time now, my brothers. Go short. They will remember us after today. Шорт так, шорт. Погнали, побачимо, що там у нас.
Short, go short. Nice. Planting. Middle one. Check long. Да пизда, серьезно. Fear no one. Go short again. Short, please. Let's go. Go short, go short. What you doing? Grenade out. Long, too long. Short one. Check short, check short. I'm throwing smoke. I'm planting the bomb. Short. One low short. Short, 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 Last. short, short. Last short. Yeah, he go. Nice. We will dance on your graves. Ну хоча б так. Go be fast, go be fast. Go, go, go. Be okay? Go be fast. Okay. Throwing a flashbang. Smoke. Go, go, go. Throwing a decoy. I'm throwing fire. Molotov. Activating the bomb. Tunnel last. Mid. Right. He take me AK. Down. Right, right, right. Terrorists win. I fear no man. Go short, go short. Okay. Take your bomb. No more talking. Now we fight. Throwing a flashbang. 2B, 1 mid, be careful. I'm throwing a grenade. Long, long. I'm throwing a grenade. Go plant. Go be. Check short. Activating the bomb. City.
А, у вас шорт. Винесли тупо брюха йому. Go be fast. Robin. Минус зеленый нахуй. Суисайд. Флэш. Дождь. Да, при вибусі підлагою. Go short. А, попереджу. Зараз 10 година і можуть вимкнути світло раптово. Або ні. Был пацан и нет пацана. Short. Окей, окей. Ювелирно. Кидайся. Good luck. Бля, ще третина і в мене левел ап.
nasty. Хай. Come on, chop chop. Спи, блядь, тімейт. Let's go, let's go, let's go. Очнулся, блядь. One low HP. Вот сука. Хоть тиммейт очнулся. Push, push, push. Window. Я чекаю Laying down smoke. Throwing a grenade. Grenade out. Закрой двойные, пожалуйста. Все не закроешь. Кого? Их взорвали, уйди оттуда, уйди оттуда. Окно крый. Окно чисто пока. Let the clear, lads. Move it, move it. Deploying flashbang. Sentry out. Окно есть. Понял, крый. Справа двері. Окно смотри. Чудово. Throwing smoke. Крию бомбу. Хорошо. Двері. Помоги. Окно. Уйди. Поменяй позицию. И он авик мой может подобрать, пока ты тут стоишь. Спрячься, секрет. Уже. Спалил меня. Авик. Oh yeah, that's beautiful. Че тебе дропнуть? Какое оружие? М-ку. Хорош. Так, иди на реактор, сядь, пожалуйста, сядь на реактор просто сверху. Окей. Smoke. Звідки сам будеш? Как? Не дали Бля, дойти. сори. Надо идти вот здесь, потому что... Там, где ты идешь, там без понтов всегда.
А так я бы мог дверь зацелить, они бы уже не выходили никуда, и ты бы спокойно пробежал. Звідки будеш? Слушай, я по-украински, честно говоря, не понимаю. Я по-русски так не понимаю. Ну, типа, частично понимаю, конечно, но звідки я не знаю, что. Откуда? Подожди, живи. Там живи, двое. живи. Окей. Один закрою салапой. А, завалили. Ну да. Ладно, нормально, что можно сделать. Сейчас надо раунд один взять. Надо пользоваться тем, что он с авиком не подставляться. Давай Беру нову. агрессивно одиночную дверь сыграем. Що? Одиночную дверь пушим. Там салапой. Отлично. В спину пікнули з окна. Я крию двері. Отлично, авик остался. Бомбу. Окей, не надо, окей, не надо, окей, не надо, окей. спрячься. Я Иди в- ко мне сюда. Тихо, він внизу стає. Не пікай, Он чекает. не Сверху пікай. Не надо, ну зачем ты сам Лоу. Уйди. Уйди, бомба у нас, пошли сюда. Кайф. Захавав його. Так, все, я на реактор пошел. Положи мне смог на окно. Right, lads. We're on. Laying down smoke. Спасибо. Incendiary. Throwing smoke. Уйди. Уйди, я его увижу. Уйди. Не стреляйся с ним. Мне главное, чтобы с окна никто не вышел. Пусть он тебя не видит, главное. Окно чекай просто. Как дым будет заканчиваться, скажи, пожалуйста. Закончився. Ага. Блять. Ну ладно. Поки нажимав мікрофон, мене завалили. Сорян. Майже встиг нажати. Let's go. Подожди. Пушат. Окей. Один за ящиком, скорее всего, второе окно. Подожди, не надо. Сейчас я тебе смог положу, поставим. Smoke. I'm throwing a flashbang. Ходи, ставь. Наверху. Пальцы наверху. They will remember us after today. Я в окно. Подожди, не торопись, пожалуйста. Дай папу поставлю. Я сейчас открою дверь, зацелюсь сверху там. Правда, зачем? I'm planting the bomb. Бочка! Рампа. Живи. Когда делаем по тактике, не играй агрессивно, пожалуйста. Мне надо было, чтобы мы бомбу вдвоем кемперили. Не привык по этой тактике. Ага, я понял. Let's be safe and swift. Положи на двойные двери этот смоук, и я себе положу сюда смоук, и они не поймут, где мы. Throwing smoke. Клади к себе смоук. Фаер у меня кинул. Окей.
Рампа, крой. Сверху. За коробкой справа Понял. сидит. Там вот в левом углу снизу он. Сзади может ходить. Закрой все двери. Просто закрой. Только там у тебя дыра сзади в двери. Угу. Раз. Красава. Я на одиночную попробую поставить. То есть на одиночном. На одиночную дверь. Бомбу. Один в секрете, один в секрет. Завалили. Беру авапу. Я в окно. Ладно. Да, хорошо. Я их буду разводить, одиночную дверь открывать тогда. Подожди. Да бля. На мостику слева вверху. И слева, слева. Возможно, в окне с авапой. Рампа, авапа. Надеюсь, нормально поставил. Он наверху, на мостике. Ага. Да-да-да, погоди. Сполз. Дефейт. Ага, он знает где ты. Разводит, я знаю. А вот теперь он умрет. Пикай. Найс. Хорошо, я поставил. Если бы за реактором, то были бы проблемы. Не торопись, аккуратно играй. Рампа. Хорош. Все, стой, живи. Смог? Жить. Нет. Смог на двойные двери положишь. Ага. А я положу на одиночные. На счет 3, подожди. Он тебя слышит. Раз, два. Рамп. Наверху на мостике слева. Да, я знаю. Прикол это тот же. Пикай, наверное, двойные двери. Дефейт. 100 пудов. Да. Я пушить. Да, давай. Проеб все одно. Выходим сразу. Хорош. Так же.
Нет, так же фигня план. В этот раз я в открою окно. двери, а ты в окно. Да, давай. Фаст. Let's go, let's go. Grenade out. Throwing a flashbang. Smoke. Flashbang. Рампа. Рампа ласт. Smoke. Через окно иди. I planted the Ну ладно. Над тобой. Я надеюсь, не чекнет. Спрыгни сверху. Тихо. Даже если спрыгнет, пофиг. Ебаш. Справа он. Хорош. Ну, инферно. Let's roll. Ставится издевательство нахуй. Майже допикал. Да ёбаный в рот. Что ты не подыхаешь ніяк? Нарешті, блин. What on? Хай. What? What's happened, you micro? Let's have at it. Блять. Наш був пушить. Let's go, let's go, let's go. Апарт. Лоу, балкон.
Ще раз добрий вечір. Добрий. Я вже в катку залетів. В яку? Напарники. А. Ну нічого. Апарт. Щось у них со світом нестабільність яка то. То взагалі не виключали. Виключають, а то вчора 10 часов виключили, минут на 20 і включили. Перепади напруги. Серйозно. Може вже понаживалися на грошах цих на наших. Хто там звоне? Хто? Льоха. Воно ще. Ща. Ага. Льоха. Костя. Я тут. Угу. Мене не прям чув цей. Він, мабуть, гнізду трошки відходить, що ви мене іноді не чуєте. Я по гнізду трошки покрутив половину, воно почало робити. Все може бути. А яєчки де? Якщо гніздо є, значить яєчки должны бути. Ну, немає. Права. Нам якраз в севендейки яйця треба. Так що, давай. Ну, такого. Right one, maybe. Нормально, Пара-пар. Льоха, нормально. Балкон! Блять, персики такі вкусні, пиздец. Хто? Персики. Персики Мгм. дяді Васі. Да що то на ці, на фрукти пробило, поняв. В якому місці пробило? В желудочном. А, було. Вітаміни треба. Так, це Да, закрити. це. Про- Прошлий раз виноград був, цей раз черешня. З этим, з персиками, вообще ракета. Апарт ту, maybe. Так, ну, вроді все. Чи ми не будемо грати? Хоч не гуляй. Льоха, ну якщо хочеш, ми можемо зараз з тобою зайти в тренировку один на один, поки Костя в напарниках доігра. Заходь Мгм. побыстрее, розімнемося якраз. Чуєш? Та я зараз заходжу. Let's show them who we are. Так що давай. Ауч! Балкон VP, мен. Короче, Льоха, понял. Кажи. Короче, в арене Breakout сьогодні 4 исполнителей разъебал. Знаешь, яким образом? Яким? Короче, я понял, що все-таки пулі 6 класу прибуваємості, блядь, дуже охуєнні. Мгм. 3 патрона в чела так попада, 3-4 патрона, блядь, все. Отлітає нахуй. Так це хорошо. А самими першими, ну, самими поганими. Скільки Ну треба? так, там іде як воно. Перший уровень пробиваємості, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. На першу уровень скільки треба патрона випустити, щоб вийти, чувака? Я не знаю, если, блядь, магазина хватить, то хорошо. Смотря як чувак одітий. Це зависит від броні і від екіпіровки його. Ну от у мене пуля попався, короче, з 4 класом броні. Каска там теж щось типа такого. І я тобі скажу, патрони ці дорогі піздець, там в районі 800, короче, доларів, короче, один патрон. Нормально. Да. Так що такі діла. А в другому райді мене гранатами закидали. Ну і так я думаю. Не всегда вижу. Просто знаєш, іноді, от сьогодні мені раз попалися охуєнні тіммейти. Прям. А я не знаю, як це об'яснити. Ми, короче, зареспавнились, і рядом возле нас зареспавнились, короче, возле дома там ще 4 типа. Мгм. І вони, короче, ми поняли. Що вони, що ми поняли, короче, що
Тут є хто-то. Коротше, одного я вальнув, я побачив, як він перебігає. Ще троє осталося. І ми, коротше, рішили з чуваком, що він кине зараз отвлікуху, я перебіжу вокруг і почну, коротше, зажимати з одного боку, а вони з другого боку. Мгм. В общем, я перебіг на другу сторону, дивлюся, тіпуля там лазить. Стрельнув по ньому, той за хату забіг. Я ж біжу до нього, він виліта, починає по мені стріляти, я, виходить, на ходу. 3-4 патрона. Шумно. Заважає. Let's go, my brother. От сука. Лефт, кемпер. Бібліотека. Go, go, go. Красавчик. Ну Льоха. так я сижу, тебе слухаю. Ай, блін. Я вже дограв. Льоха, ти красавчик, блядь. Що? Тепер і Костя дограв, і я не розімнявся ніхуя, блядь. Пиздец. Так, а ти в мене в сеті, не в грі зараз. Я зараз в грі якраз. Ні, ти мене пишеш, як. Ну, мене щось в гру запустилось. Не, Пішли бо в в мене... тренировку, мені треба розминка, пацани. Костя, що скажеш? Нет, Не хочеш в тренировку? нет. Ну пішли тоді в напарники, поки Льоха роздуплиться там. Що, я вже загрузився, вас жду. А, блядь. Ну, короче, если я сейчас буду проебывать, не обижайтесь. Бо я без розминки. Так, хтось похуй, я почти левел апнув. Та я, в мене там теж чуть-чуть. Ну, Льоха не під'єднався, значить можна їбашити в напарниках. А до кого присоединяться? До Кості. Костя, як день пройшов? Быстро. Дощ був. Був. Отакий безнострий. На нас під вечір сьогодні таке в'їбало, що капець. Так, і посеред дня було, вечором Мгм. трохи покапало. Більше грому, чим дождя. Та да. Чуєш, Кость, що таке безнострою? Заїбався чоловік, що ти його заюбуєш, Льоха? Дайте світове діло. Ти ж на роботі черв'яка не дергаєш. Понимаешь? На Ти на якій роботі роботі? Мені от інтересно, Льоха на роботі чи що? Ні, я йому кажу, що типа ти ж кажу на роботі, а так коли щось робиш, блядь, ти пісюна там не дергаєш, а Так, щось робиш. А прич... ну, Ну я йому кажу, що людина, кажу, зайобана поняв. просто. От може і настрою не бути. Ну, у мене так часто було, коли просто зайобана. Ні, ну так я все Саньку привіт передав. не і розбив. тому, і другому. Що? Кажу, Саням привіт передав. Брату я заїбався передати привіт, а цьому Сані передавав. Угу. Це ти напомню, я завтра, якщо що, передам. А то вроде би Да. кожен день з ним работаєш там, а не не А от передав. іменно. Блять.
Леха каже, що я без настрою, тому що Леха не в ігрі. В смислі, я в грі. Пізді. То, що Ну, ти ти твій щас, тут нік написаний, не означає, що ти в ігрі. ти щас добалакаєшся, ще й вилечу. Чуєш, а мені це інтересно, а раніше було таке, що от під аватарками 100% писали? Ні, типа, це здоров'я? обнова була недавно. Бо я ж теж таке пам'ятаю, що не було такого. Ну от зря ти це сказав, Кость. Я походу вилетів. Я не удивлен ніхуя. Це можна сказати, що ми з одним інвалідом гуляємо. Нормально все. Я бачу. Я сейчас быстро вернусь. Сейчас вилучусь на 5 минут. І вернусь. Пішов сраку провітрювати. Heaven. Two left. Там двоє. А, блядь, не підпирай, сука, уйобок, блядь. Нормально. Краще сейчас виїбуть. One connector. Єбать. Шорт. Ти прицел бачив його? Шо, бігай! О, бля. Почти. Найс трай. У нього щось з берцями не так. А мені прийшла геніальна ідея. Убрать полностью прицел, блин. О, я без прицела, нахуй. В смислі? Я вообще вырубил его, нахуй. Нахуя? Интересно попробовать. Toilet one. Ах, ну что за тайминги, нахуй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Блядь! Оп. Ах, не успел. Сука, не карта, а ебучі лабіринти, блядь. Ти заходь бігай і не забудешся. Бля, интересный эксперимент. Без прицела грати? Хуёво тільки, що тут нельзя як в Хайред прицелиться. Було б вообще имба. Типа одмушка. Да. Блядь, пригнув за кості і мінус 6 хп. Мене тоже. Так теж ж кажу, пригнув за тобою. Тихо. Льоха каже, бігай за кості. Флешка? Эксперимент не удался. Єбаний, га. В рот, нахуй. Де в нього прицел, ти бачиш, який у цього драко? Не, мене не показує його прицел. Ти, мабуть, виключив, да? Не, чуваки ж можуть это скрывать. Ні. Ну, в мене ж показує. Тебе просто в настройках може не показувати, типа, прицели других ігроків. Decoy. Flashbang.
Ебал в рот. Карту, блядь. А, я помню, ти прошлый раз з нами там якраз і гуляв. Я такий Мгм. психанув і ушов. А, то погано. Да це, блядь, невозможно нахуй. Тут куди не сунься, везде, сука, крисять сидять, блядь. Нормально. Калаш викинув. Не пінг, наверное. Єбать, що він хотів зробити, я не знаю. Ну. Рум. Люблю. Чи хто захлебнувся там на другому конці? Алексей, походу. Я А не понял. чутно или нет? Тобі. Не чутно или нет? Да чуєм. Так чё вы мочите? Потому що зайняті, в отличие от прогульщиків. У меня интернет сейчас трепенул. Блять. Нахуй я вообще зашел? Я на Б. Я ж вистрелив, сука. Чого його не прошило, а? Мимо пошло. Хіба Угу. Ти може йому руку коцнув, но не убив. салапи убить не Буває. надо. Ну, це прям... Вообще. Не, ну убить надо, то понятно, но ты же знаешь, что Авапа иногда даже коцает. Ну это печально. Если там десь в руку, в ногу попал. Короче, я на їхню різку попиздив. Сука. Слева. А пиздец. Удаляю КС нахуй. Maybe toilet. You are stupid to think you will win. Не, ну так хотя бы удобнее контролить ХП наших. Коннектор. Дебил нахуй. Наш. До речі, моя перша катка була на оверпасі і мене сьогодні на ній виїбали жорстко. Прям Це жорстче падіння? нікуди. Прям, Не прям, думаю. вообще отак нахуй. Як прошлый раз, то коли ми грали, що 13-0 проїбали. Почти. Хм. Ще й тема така Мені давно. Мені кажеться, тоді було жорстче. Ну, може і так. Найс, склад! Єбать перфл дає. Красиво, красиво. Голубі. Заебись, купив калаш, блядь, тепер без броні, нахуй. Ні, в пизду. Я лучше... А що лучше? А хер я знаю, що лучше. Галіль, Галіль. Та ні, я вже МП5 взяв. Лёха, чуєш? Вопрос. Да? Нахуй ти А ти зайшов? тоді ото... Ні, ти тоді ото як, помниш, я тобі просив посилки перейти, ключ создати? Ну, Що в тебе воно написало? Бо у мене я попросив чувака перейти посилки, ну він каже, що типа там щось треба 5 Тубі, уровень, щось. голей. а, це, наверно, в самой грі должен бути 5 уровень тебе уже.
Ну, а що у тебе вообще воно писало, щоб я хоч знав? Того насчет цього нічого не писав, я просто перейшов Сірий, не йди, не йди туди, не йди. по Google аккаунту. Тобі чувак махав. Я не можу тут грати, блядь, вообще. Я хуй знаю, куди тут бігти, що тут робити. Я тільки в напарниках тут грав, блядь, бігав тільки на одну точку і все. А тут напарники є? Ну да, На цій карті. да. А, Ну, ти точняк, тільки на Б тільки бігаєш. я понял. Ну, туди, там, де балкон, поняв. Да. Що, дебіл чи що? Нахуй вони стріляють тут? Ага, Льоха зареспавнився. Надолго ли? No. Коннектор тут. Угу, на Б єсть. Чуєш? Насчет того, що 5 уровень надо мені, ні, нічого туди не Ну писав. дивися, 5 уровень уже, допустим, на піонері є. Да. Ну воно щось не создає. Ну, тоді не знаю, то що в мене без цього, без ніякого. Монстр. Я перейшов по, ну, в свій аккаунт зайшов там. Тихо. І Гуляем, всё. гуляем, І що, хлопці. добре. Крию спину через кол. На балконі чекніть. Я ще не здох. Ну, то що я це прикрив. Хевен, Я ще не здох. я тебе Сука. сказав. Та йобаний в рот. Heaven one. Льоха, не вилазь. Там... До побачення. Забавно. Сука, кикніть мене нахуй. А, Леха, кстати, знаєш, що в мене не вийшло з других аккаунтів просто самому собі ключ создати? Ага. Воно ж фіксує то, що не то, що ти там новий аккаунт, или ти там, блядь, это, то, що ти з одного телефона це все їбашиш. Так я бы уже не снял, я в другой зайду. Oko? А с другого телефона пробовал зайти. Угу. Та блять. Аккаунти пишеш, що взаємосвязані. Як взаимосвязаны. Типа созданы на одном телефоне. Не, взаємосвязані. Подожди. Охуєнно, Льоха, кидаємо. Да я знаю, мені серый. Втирай. До побачення. Пізда. Та й розсірить я не підпирав. Ти подивися, який у фіолетового прицел. Кость. А я бачив, Льоха, я бачив, це пізда. Мене не показує, мене тільки свій показує. Включи в настройках, ти охренеєш. Ну і де Там це не включається? екран. Де це включається? В настройках. Де конкретно? Не можу сказати, давно включав. Ще як в друге КСК не було. Єбать, як вони так пиздують, сука? Я не понимаю. В общем, ладно, сейчас если сдохну, то сделаю скриншот тобі. Чую, я дальше сам буду гуляти. Походу. Вообще. Як хоч. Ти, блядь, подивись просто на мої кіли. Даже Льоха одного убив, блядь. Я ж кажу, я не можу даже без розминки грати. Мені по-любому надо розминка. В першу очередь.
Та нас тут всіх чпокають. Ебать качає. Аж танцювати хочеться. Так що ти кажеш? Рискнуть все-таки доіграти цю катку Та попробувати? доігруй уже, хулі тут плакать. Не в суху ж нас трахають. Ти просто на кіли мої глянь. Та похуй на кіли. Отигруй хоча б як-небудь. Не Що за делать? кілами, а тигруй як-небудь хоча б. Да, тут я отыграю пиздец. Ах ти ж, блядь. Оп, Та їб... оце, конечно. Фу, сука. Та ти думаєш, я б не здох в такому случаї? Ну бля, ну це просто їбейші таймінги, я не знаю, блядь. Ти Тільки-тільки не глянув. один. Тут. В сторону Льохи гляну і тут Ух на ти, нахуй. ніхуя себе. Ай, срака. Чуєш, його, блядь, напередок, нахуй, я думаю, він би там кацапів нормально роз'їбав без пекача. А, Блядь, мені а це на походу я пулеметі з ним уже нравиться гуляв. ручка переноса огня збоку, бачиш? Вона іменно так з-под низу, наискось іде. Це, кстати, дуже удобно, даже на автоматах. Ох, Ніхуя. ебать. А ти ще здаватися решив. Он чел ебашит 4... Опа, вдали. Почти. Ну неплохо, неплохо. Ты бал, он Хват почти, ебал. почти эйс разъебал. С пулеметом, блин. Я бы, короче, узиху и пошел сдыхать. Я калаш взяв і пішов здихати. Пошли со мной на лонг. На длинный в той ГГ. лесок. Лісок? Да, там де тебя ёбнули только что. Угу. Пішли. Тільки не будем останавливаться. Флешка. Лёха, давай за нами. От сука. Не остановилась. Ну, блядь, ну, сука, ну я ж, блядь, стріляв перший, сука. На мрази Я не просто, понимаю. просто мрази, дрочить этот... Кемперы нахуй. Оп. Дарка, конечно, исполняю. Не, Не, ну я, в мене блядь, його не прицел знаю. не показує, кстати. А, пока я здох, надо шукати. Скільки работаєш, скільки не работаєш, ну руки я не можу так наработати, щоб хуярить як вони. Пацани, походу, ночами не сплять. Мгм. Верніть CSGO, пожалуйста. Все як було, все як раніше. А, все, побачив, де можна глянути. О, слева, Леха, слева. Він со скаром там, пленти. Да-да-да, бо цюки. Найс. Жоп. Палив, блядь. Це, блядь, вторий квад чувака, цього самого. Як не третій даже. Ніхто тут не сравнився за мною по кілах, їбать. Слухай, Леха теж так часто грає. Ні, ну в даній катці ніхто мене не виграє по кілам. Зато Тут по хоч урону. спорте, хоч не спорте. Як Леха там не старається, по урону він тебе не переплюне. На даний момент. Та хоч би одного вбить, блядь, це піздець вообще, я не знаю, як вони так. Decoys out. Throwing grenade. Вони на Б. Ні, тут один є. І два. Поняв. Тікай, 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 тікай.
Если Та можно. пиздец, сука, я не знаю. Я короче. попробую сейчас им в спину зайти. А, вони на міду даже. Опа, одного бачу. Спалився. І цей. Пошел плентить. Блять. Сейчас его зачмирять. Раз. Флэш. Ту плент. Ох, ебать, чел. Ты сможешь? Ну, он смог умереть. Ну да. Так. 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 Похуй. Не, ну хоть не в суху, уже легче. Только в суху по килам, блядь. Пока еще. Сейчас под конец 1 килл сделаешь, то це праздник буде. Кстати, в Севендеке нашов лампочки, і я не знаю, що з ними делать на весні. Там, походу, Мінус- надо їх На підключати. Б, на Б, на підключати Б. до генератора якогось. Наверно. Минус 2. На Б, хлопці. Біжу. Я попробую сейчас в спину зайти. Отлично. Не знаю, нахуй я вообще зашел. Поотвлекать. Хе-хе, Леха на ППшка. Продай її, Леха. Или подари мені, я її продам, гроші хоч будуть. На. Цього єдинорога. Слухай, хай він лучше продасть і ком собі собере. За 300 гривень чи за Ну. 200? Ой. Гений смог кинуть куда не надо. Пішов вниз. Мені кажеться, Леха за 300 гривень зможе його хіба що ноутбук на чистку відвести. Бі. І то. Мені кажеться, дороже буде. Ага, бомба на лонге. Це А. Пацани. Блядь, я вже на Б прибіг. Я кажу так, потому що... Є інфа. 2 сняв. На міду. Ідіть в лонг. Лонг бомб! People! Ей! І цей. Квадель я здох. Left, бокс. Слева, да. Go defuse. Справа чек. Ага, понял. Я смысле? їбало валю, А нахуй. їх Та що двоє нахуй. Найс! Дефюз! Він не успіє. Успіє, він Ну. подняв. І що? Він подняв эти. Ну що Блядь! він успіє? Він не вовремя просто... Не вовремя... Ну Зайшов. трифла есть сюда нахуй. Напряжно. No problem. У кого там, блядь, шум якийсь? Хто на вулиці сидить? Леха захлебується. То може він вов щось бере? А хіба цього. Ні, ну може п'є щось, я ж не знаю. Ага. Ілі рот полоскає, хуй я Оце знаю, що він хіба що. робив. О! Леха полоскун. Так, де там? Походу А. І цей? Єбать ти он криєш. Мощно криєш, я тобі скажу. Ой, ебать, нихуя себе прострел. Тикай оттуда. Ага, бомба на этому пати.
Короче, наверху, хлопці, бомба. От сука! Дурак, бля, Лёха, нахуй, ну нахуя, блядь? Це А, серий. Опа. У, 2 кіла, ба? Ти даже Льоху перепригнув. Та ти долбоєб Наверху, ще рано наверху, мене, блядь. наверху, слева. 3 кіла! Ну ти даєш. А ти там вообще там. Я ж казав, ну я казав, що Бля, 1 мене, кіл. блядь. буде. Ти мені в'їбав, я по ньому в'їбав. Нахуй ти це робиш, Льоха? Я злякався. Пиздец, блядь, і так сижу, хп хуйня, блядь, через смок коцнув, і це ще мені 25 оставив, ахуєнно. А що, тобі там твої гранати кинув, що ти там зробив? би? Що, блядь? Стрельнув в мене, блядь, я сам злякався по тобі їбанув. А якщо б завалив вообще Так, тебе? тихо. Ну, мінус кою був би. Нахуй воно мені надо, і так немає. Паті блядь. ту. Deploying flashbang. Бомб лонг. Що я тут з дробашом зробив, хуй пойми. Сейчас. Вони йдуть іще оттуда. Да. Ну, пішли. Та бомба-то тут. Бать, у мене помощі саме більше, блядь. Єбать, я помощник, нахуй. Бомб Да, який лонг. ти полезний. Що ти казав, Льох? Який ти? Який ти А? підарас? Хотів сказати, який ти підарас. Він каже, підарас. Він глюче, походу, да? Чи це у мене глюче? Не в тебе глюче, він сам глючний. Ні, я просто він щось сказав, я не поняв. Думаю, чи це у мене глюка, чи це, блядь, в нього є нет. Так і чувствував, що він ззаді буде. Потому що ти сказав, що він на Абу якраз там. Пін. Найс! Хорош. Ба, оце чувак тащить раді тебе. Ще я твою авапу забрав. Тенкс, моя лапа. Сука, ебать, броню можу купити, а намку не хватає. Я їбав рот. Ура! О, хоть бізон, спасибо. Не знаю, в тій грі, в яку я сейчас граю у мобільну, блядь, там бізон роз'єбує піздець. Хороша штука. Throwing smoke. Grenade out. Fire in the hole. Сильно. Походу Б. Да, бомба на Б. Бомб Б, го Б. Питаюсь, блін. Де біж... 11 хапов. Нашого синього завалили. Давайте на Б, на Б. Deploying flashbang. Угу. Блядь, заїбав цей Так, фіолетовий, у мене, блядь, сука. Бона, этот, сука. А, я Дебіл, побачив його нахуй. прицел. Что он делает, сука? Ебать. Долбоёба. Кинь на кусок. нього этот. Дарко цей, да? Угу. А саботаж не кидається, Драко, тільки образувалось этот. Підарас. Да похуй. Сука, ну дебила кусок, я не знаю, блядь. Стрельнув по мені, блядь. Сука, злякав мене, я почав їбашить по ньому. І він мене убив в итоге. Долбоёб в высшей степени. Я не понимаю, Я блядь. так понял, Леха нагулявся. Походу. Ну... А що, присоединяться до тебе? Це він так спеціально каже, будто би він тут. О, ніхуя себе. Тобі ще й блокировку не дали, ніхуя. Прикинь, він спеціально вийшов із катки, щоб подождать, коли ми сольємося. Блядь, что так можно было, что ли? Ба, який підарас. Ой. О, О, ну хоть миражик. а зараз якраз, якщо ми на ньому виграємо, і в мене левел апнеться. Я вже тут майже 3 години їбашу. А я десь півгодини.
Так у тебе ж світ не тухне в нос. Угу. Та вони підраси найобують, вони, сука, пишуть графік, а виключають, коли хочуть. То тож. А Потому що що, графіки? блядь, потому що нахуй зараз, блядь, немає в Україні проблем зі світом. Вони просто делають штучне відключення. Спеціально, щоб на цьому Та я зекономити, тобі скажу, бабок в Серію, кармани в самому городі тут графіки працюють так, як прописано. Ну, в городі то понятно, а в селі, ну, правда. Ну, в блядь. селі і в мелких городах там пахую вообще. Так, Графіки, не підраси, типа людей графіки. немає, типа, да? Ну, це я Та не знаю. соромно на людей. Ох ти ж, блядь. Думаю, ти сам це знаєш. Ну, ні, статувати позивається. Що? Леха щось сказав? Ой, я щось їбало. Ауч. Ззаді. Ага, и серого отпиздили. Файтим. Я ж кажу, просто в Україні штучне відключення, і вони на цьому жорстко бабки грибуть собі в кармани. Тобто ти сидиш 2 часа без світла, а їм за це бабки йдуть. Ну, да. Вони відмивають за це гроші жорстко так. Не знаю. По цьому поводу я тут нічого не скажу. Ну я тобі кажу. Хорошо. Ну, блядь, чел, нахуй ты подбил. Та пиздец! Сука, ніхто й не криє, блядь. Ебать, проебал пистолетку нахуй. Найс. Бля, як чітко їх з цієї норки хуярить. Там, де ото на окно виходить. Давай. Maybe go A. Той чувак, походу, блядь, или кацап, или українець, бо акцентик у нього присутствує. Хто іменно, Монті или R? Оце що тільки що сказав фіолетовий цей, блядь. А, фіолетовий. Опа, коннектор есть. Понял. Сзади! В яме гнида был. Опа. Да ладно. На байке есть. Да ёб твою мать. Ту эй! Оранж! Иди на! Уже дефьюзит, пидорас. А что такое? Ебать, что за хуйня? Что за разброс, блядь? На нахуй, пидсрач тебя. За точность. Мгм. Хули він рже, блядь. Не до Джокера. М. Есть окно.
шорт походу буде. Опа, снизу є. Коннектор. А, шорт ту. Угу. Там двоє. Циток причем. Та блядь. Бомбі, гайс. Найс, іще один там же. Last short, maybe under. Давай через under. Та їбав. Саме бігти очково. Ну а толпой сдохнуть вообще песня. Фух. Полетіло. Трьомно просто. Ей. Go. I go pause. Чуєш, отбив свої кіли за 3 раунда. Кстати, да. Ти не один. А Льоха тут в мінус уходить. Чого мінус? Нормально все. Коннектор, блядь! Джангл есть. Джангл. Window. Окно. Да-да-да, убежал в окно. Шорт. Чекаю шорт, если вийде. Purple plant. Пиздец. Окно, пацаны, окно. Костя, окно. Тихо. Мід, мід. Угу. Найс. Бери ямку. Та нахуй. Не хочу. Не. Так, я можу собі дозволити авапу, но я буду без броні. Ну давай рискнем. Тобі її заберу. Сейчас ножом Лёха, прийди, да чпокає тебе. Леха, ти ж так само проїбаш, як і я, блядь. Цією авапою. Що перевірив? Так що, давай не Крейт будемо. мидл, мы на шорт. Ой, на этот. на Я апарт. коннектор буду дивитися. Мы апарты пошли. Ну, давай я понаблюдаю, я побуду. Тут уже третій раз, блядь, сука, підор той вилазить. Ти так ногами перебираєш, прикольно. Чап-чап-чап. Ай клін, гайс. Чечетка, Лех. Угу. Так, я знаю. Шорт, Plant B1. Вдвоем, хлопці. Шорт килл. коннектор, вон. Ну і тут є. Перед носом, блин. Знаєш, як повинно пікселі розбирати здалека? На мінімальних настройках. Єбать. Нихуя себе. Сильно. Ну хоч одного забрав. Да ты прям так, знаешь. Не знаешь, короче. Та знаю, блядь. Я сказал, не знаешь. Короче, словив, блядь, таймінг одновременно, блядь, убивши і словивши пулю в голову. Я через андер Охуенно. пошел пушить Короче, коннектор. пошли на Б, хули, блядь, ні. Я на. Ми, блядь, ходимо постійно на А, нахуй, і нас там їбашать, бо вони вже поняли, що ми тільки на А і ходимо. Короче, за мною на Б нікого, я понял. Окно есть. Window one. Ага. Там флешки летять. Не підпирай мене. Коннектор.
Тут їх багато. Абе. Пацани. Та ми пішли на А плентить. Ви там як хочете. Опа. Сіті, сіті. One city ловушка. Сука. Ту All сіті. city. Oh, Ту сіті. don't pick, time. Джангл вон. Oh my. Серий, чекай. Через коннектор йди. Серий, блін. Kick, please. Блін нахуй, сука, кік, пліз, блядь. Чого? За що? За то, що я, типа, блядь, один остався і з 14 хапами, блядь, должен був щось зробити. А ну, хай попробує тільки тебе в'їбать. Ніхто не в'їбав, значить не настільки неадекват. Пошли на. А, ні. В принципі, кожний пуше як він хоче. Ух ти ж, блядь. Все, його надо, сука, кікнуть, долбойоба, блядь. Щоб менше виюбався. На Б там кинули коктейль. Сіті. Блядь, надо мною Стейр. тут сильно топають. Мінус, окно. Джангл. О, Коннектор. Ух ти ж, блядь. коннектор, да. Затикали. Коннектор вон. О. Джангл. А Монті нахуя. Долбойоб же ж хулі він. Хай не вийобується, блядь. Хіба він тебе кікав, Да. а не Purple? Не, він. Я запомнив нікнейм. Я його запомнив, який? я йому насрав тапочки. Да. Ми поки тянем. Кота за яйця. Пиздить, блядь. Флешка. Флешка. Та Блядь. пизда, куди там нахуй Не флешка? підпирайте, хто нахуй ззаді підпирає, сука? Як ти думаєш? Долбойоба цей, сука, фіолетовий, блядь. А там шорт уже буде сидіти. Ви просто привлекаєте до себе сейчас внимание. Дай похуй. Два там, два тут. To A, to B. Go push. Ще один тут, ай. Маркет. А, не, кар. И Леха с пестиком. Я понял. Давайте сейчас втроем кикнем того пидора. Монти? Леха. Да. Що ж таке, Леха? Ну, вроді він мене кікав. Надо буде на стрімі переглянути. Та зараз ось теж этот Леху начал кикать. Ну, значить він, бо він же ж, типу, блядь, пуп землі, нахуй. Кикаем нахуй. Леха. А Леха опять, походу, покинул, не? Льоха, блядь! Кікай нахуй, F1 нажми, а в нього кнопки не роблять, блядь. Я нажав. Я нажав. А, да? Да, да. Ніхуя сі, Льоха, це прогрес. Він сломав клаву ради цього. Ух ти ж, бля. Ніхуя сі. Шорт. Угу. Та пізда! Шорт там коцаний. Тихо. Він справа вже обійшов Тихо, тебе. тихо, тихо, слева. Сіті. Не там дивишся. Тут а везде. Це я. Та що ти? Так по тобі спецназ стріляв, блядь, ти за Теров граєш, що ти? А там Костя ж ні. Да то ж, ну ти дебіл, зараз би написала, що я стріляю по тобі. А ну чекни чат, раз так. Я проган. Ну, короче. Наїжджає на пустому місці.
Я хуєю, блядь. Льоха, дай мені авапу, купи собі щось, пожалуйста. Или а ти дробовик давай дам. Хай купа У собі мене комп. ніхуя нема. О, спасибо. У мене щось бабла так мало дають, блядь. Може із-за того, що я так хуйово граю, убиваю, блядь, слабо. Флешка, флешка, Коннектор флешка, есть. флешка. Сразу чекни коннектор. Ага, бачу, перейшов. На, нахуй, голова, Там блядь. окно есть. Флешка. Флешка, пацани, флешка. Окно Window. чекаю. Левый угол. Кидаю фаер на шорт. Иду на этот. На шорту есть. На, Хорош! Я пошел плентить. Там остался ласт на Ну, этому. мене на Б, на Б. Да я на этому плентить пошел, на А. Ти кажеш, у тебе на Б? Ворог на Б, да. Шорт. Да, не. Да. Та ні. Ну тут, а возле окна був. А, Ты ну да, трипл шорт, шорт, шорт. въебал. Молодец, молодец. Повезло. Так, для мене це ласт катка. Ми з Льохою, якщо світ не виключать, ми напарники сходимо. Та там може Саня ще й до вас приєднається. Може. А Він те- там хотів, кстати. Я бачу, що він там приєднав. Ну, він типу со мною гуляв, но отгуляв. Коннектор коктейль, Так, Флешка на окно. смок на шорт. граната на коннектор. Я захожу на шорт. В окно чекну. Шорт Чекаю, есть, чекаю шорт окно. есть. Плюс. Ай, в спину, Там смок. сука! Смоук, смоук, смоук. Так, хтось до нас приєднався в Discord. Та то Саня. Ну да. Шорт! На башку, блядь. Спасибо. Сити, сити. На нахуй поебалу. Ай-яй-яй-яй-яй! Молодцом! Тут Джангл, окно, окно, джангл, пацани, з віндоу. дробовиком. З Понял. дробовиком окно. Це той самий, окно. що мене не Там добив. коцаний. Коцаний. Та ще йому пизда буде. Хорош. Ворог забрав, взяв. Нічого. Сейчас шатаю. Бикує чи що? Я ще й Чуєш, перші Льоха, ряди пошли на лапу. вивівся. А я тобі емочку. Ти калаш. Мені надо М-ку, мене є калаш. Калаш. На. Давай. Ну, Блядь, тільки зря купив, да? Так давай його назад верни. вже нельзя. Можна. Я верну. Блядь, нахуй мені бомбу. Ебать, тут, блядь, небо, сука. Серйозно? Ну да. Чекайте коннектор. Угу. В ямі. Шорт. Шорт, шорт, шорт. Коннектор. Окно. Не окно, окно вроде. Нет, У мене андер. тут. Коктейль йому Коннектор. туди? Ласт андер. Я тікаю Єбать. через шорт. Він, сука, покоцав на перезарядки, підер ёбаний, блядь. Ах ти ж сука! З двох Двоє сторон зажали мене просто. Бля, якщо б вони таймінг такий не словили, я би зараз роз'їбав їх. А Зараз да, би якщо цього б, сука, зашатав, вони б не лапи зловили взяв і таймінг, в шорт нахуй. Ні себе не зловив таймінг нахуй за тим. Скажи, я скажу, блядь, з перезарядка нахуй. То було б ще лучше. Хірася, що це за медик такий у нас? Що коли нас убивають, він нас не несе в гробах додому? Чо, сука? Чо, блядь? Ти хуєвши стояв, тільки що дивився. Бачу. Опа, флешка. І цей. Угу. Моя коронна точка, блядь.
Опа, бомба на Б. Кстати, з нами Саня Саїд недавно грав в КС-ку. Сильно. Но Бей имел в нахуй. виду другой. Ну я ж сказав їм. Вони знають, як його старий позивний. Погнали. Позивний. Та їбав рот. Що за нахуй, Та їбать? пізда тобі. Їбать! Ти бачив? Це піздець. А вкинувся, чувачок. Угу. Короче, я на Б, мені похуй. Я їбав. пушу через А, андер. нахуй. Чим пиздить, блядь? IB. Ну він бісексуал, короче. Ну, я понял. Флешка Я через на шорт іду. мід. Сосать, блядь. На Б, хлопці. Угу. Апарти. Сейчас в спину попробую зайти. Ще трошки. О, блядь, апарт last. Кемпер. Kill him. Don't die on apart. Не здохніть, як лохи. Серый, ты ж не лох? Молодец. Нет. Калах, сюда. Тобі калаш отдать? Да, давай, я ты М-ку дам. Ты де? На. Спасибо. Нормально, пойдет. Ну, я Серега 3 кило нахуярил. Ха-ха! Со Мощный своим тип. то железом. Все нормально. Хочеш з револьвером погуляти? Middle one. Дрочи же, Леха. Апарти. Хлопці, апарти, Б. Плюс, Би-би-би. плюс. Флешка на апорти. Залазьте. Я пока крию. Можна Ой-ой. на апорт Нет. здати. Андер залетів. Сука, мене виїбали. Там один в апартах сидить. Блін, Да. ну Кость, я тільки зайшов, трошки не це. Опа. Єбать Трошки ти, надо було Бодя, подождати. поздно, конечно. Ну, у мене зато світу з не нами було, поздно. у мене світ вирубили. Бодь, ти ще будеш, якщо що? Ну Да, дивись, я ще ми не можемо знаю. в п'ятером залетіти. Кстати. А то ще з у цією всією бандою ми не этот. Хоч раз, блядь, поіграємо в ММ чисто своєю Тоді, командою. тоді я виберу спеціально ради цього либо Dust, либо Міраж. Щоб уже прям... Скільки вам доігрувати? Та нас 8, тут... 9, 6. Ну, давай, доіграєте, і ви мені в лічку черканіть, я щас. І А, залетим, опять зразу з'єбується. залітаємо. І зразу залітаємо. Сьобується, ви бачите? Десь- Не встиг Десь я це жопу вже намилить, уже тікає. 10 це вже чув від Боді. І ти мене, короче, чуєш? Кость, ти мене добавиш з аккаунта кето, то поняв, другий. Ага. Всё, Боді, як поняв. діла? Отлично, чисто по кайфу Давай, стараюсь, ускоряйся, залітай. як можу. Ну то Ми з добре, тобою, що ми хорошо. з тобою було. побалакаємо. Я ж писав, получається, хто в КС. Один Соня, получається, Я- включає. А я, написав значить, 2 часа ночі. Поняв. Я, значить, не писав, да, Бодя? Ти охуєв? Да, от. Ні, Ну, Кость, ну. стой, подожди. Ти писав 8 часов, що ми залітали, в мене світ вирубили. В мене я ж не мог. Так написав би, що моє світло тютю буде. Я не мог повідомлення прослухати і відправити. У мене, короче, поняв тариф, я весь гігабайти потратив всі хвилини. Я не. А в тебе водафон? В мене лайф. А, ну і на лайф я не можу позвонити, тільки Тетріс. бомжа скинуть. Ага, я понял. Так, так, І все, Ніхуя. єбать, Леха з Льоха. последнім хп вивіз. так що тоді да, залетим. І ще й трипл в'їбав. А Льоха майот. Ніхуя сі, повна тіма буде, ти прикинь? Да, сыграем по кайфанем. Я надіюсь, Та-да. Льоха не обеспечить нам клад тіму. Ні. Чуєш, Обидитесь. Костя, тобі треба буде цей стрім виділити якою-то, блядь, золотою рамкою, я не знаю, в себе там на YouTube каналі. Не Що, надійся, типу, ми блядь, ще погуляємо. Ні, що ми Апарти, типа бі-бі-бі.
Опять смог сюда Кинул слева залетал, парты. залетал. Смог сюда залетал. Смог би. Я имею в виду золотой цією рамкою, що типа ми зайшли цілою тімою, типа поіграти. Перший раз. Не, просто в описании напишу, что full team last катка. Мінус. Еще там. Двое. Дивлюся ж. Еще, Мінус. еще один. Угу. Ну цей мене сняв. Ну добре. Нічого. Я кілами довольний, це саме головне. Хоча ні, недовольний. Тихо, 16 тихо. 17. Андер, походу. Ні, шорт. Ну цей, блядь. Там, де ящики. Яких мек мачете. Мідл тоді. Мідл. Все, буду знати. Возьму авапу і піду на вікно повийобуюсь. Не повийобуйся. Якщо що, знаєте, де забирати авапу. Ага, если доживем. Де живе? Remove any doubts in your head. It's us or them. Блядь, не можу в окно залізти, це юбане. Throwing flashbang. Бать, флешка мощная. Меня закидывают тут на коннекторе. Угу. Middle 3. Сейчас фаер працює. Flashbang. Ай, фаер тільки успів кинуть. Там ще двоє слева. Угу. Так хай вилазять з боку ось. Інфу Я просто буду дав. Лівее, лівее. Вони ж не долбойоби. Побачили, що вепер сидять. Походу. HB апарти, перетягуйся. В магазин. В магазин, серый, там двое уже. Ну, прощай. Ща вийде. Ох ти ж. Ну ладно. Він не звинився. Та ні, це нахуй, блядь. Він Долбойоб, звинився. сука. Нахуй він, сука, ззаді мене стоїть, блядь, ідіота. Ви вместе кусок, блядь. виходили, ти встав в проході, тут ти винуватий вообще-то. Я не в проході став, я взагалі вийшов і сів за ящик. Так там місця йому вийти не було зовсім. Так обходи хай через респу, нахуй він, сука, стовпиться за Єбать мною, ти блядь. охуєл, конечно. Хай обходи. В цій грі должна бути тактика. Це ж так само, блядь, як в любому шутері, блядь, в любой стрілялки, нахуй. Должна бути тактика яка-то. Двоє з одної сторони, двоє з Питається другої. права на свою сторону перекачати, хоча по факту Ні, він оказався ні, тут просто- неправ. Ні, просто в такому случаї, блядь, якщо ти отак, наприклад, був би на війні, уже б заїбашили б двоїх. Да, це Для да. чого придумали тактику? Для того, щоб ви, блядь, сука, Но обходили, ти ж зажимали, імей в виду, брали ми ж прицел. не. Ти ж йому не сказав, що іди в обход. Тобто ти так він проїбався. мог би сам подумати, він бачить, де я сижу, він міг би обійти через респу. І все. Короче, похуй. Я йду Ну, на просто- мідл через шорт. Апарти. Представ таку картину, сидить два долбойоба, блядь, со снайпами, і один другому в голову дивиться. Заїбісь? Отойди. Заїбав гандон. Шатав мені 60 хп. То ти свого вбив, чи що? І ти туди же. Вообще охуєлі. Так я по тобі не стріляв. А тепер глянь. СГ получає товарища, блядь. Бля, да я по ньому стріляв, ти Що просто Purple, підбіг, що наверно. ти. Туда же. Нема, Льоха, здох. Так. Ну сорі, я не хотів. Це Б, походу. По-любому. Да, Б. Синій якраз возле бомби. Forest One. Короче, возле стеночки на пленту. Плюс. Short One. One Forest. Маркет. О, хорош. Окно этого магазина. Это простеночка справа. Деф. А, не вспію. Есть этот. Диффуза в тебе, попробуй. Почти. Ну, блядь, миллисекунда, Не нахуй. успів. Не успів, сорі, гайс. Сорі. Почти. Та да. Прям вообще писечка.
Ну красиво я залетів, роз'їбав. Я сам не Да, ожидав, да, блядь. да. Чуть-чуть быстрее Ты чё? движений и Ви- все четко. 2 секунди быстрее би, блядь, і було б чітко. Або 1 секунду вообще. Да, там би і секунда рішенула б. Сука, авапер. Коктейльна апарти. Мене тут авапер засів. І віпімен. Flashbang. Throwing flashbang. Апарти чекаю, пацани, якщо що. Я в паласах. Якщо мене уб'ють, щоб ви знали. І цей. Плюс. One palace, two Tetris. Через магазин біжу. Да, вони тут. Planted. Угу. А вверху. Фаєр кинув. Блядь, грени нема, за ящик кинуть. Зато тобі була грена. У нього є. Випрыгнув. Вали його. Хорош. Тепер Тетріс. Last maybe. А, їх двоє. А 300 де? Слева там наверху, де вони заходять, ото тут? ящички. Да. Авапер там. Молока. Опа, хорош. І слева вверху. Можеш повісти. Глянь. Ні. Коннектор, наверное. Засядь десь. Не шуми. ПК пише. АФК пише. Ну може наїбать. Я А їм чо- не вірю. А чо в мене чат не... Ну, блядь, точняк. Ну, нормально. Угу. Живем. 23 кіла, це вже хорошо. Каже, хорошо. Ну чо, ну блядь. Це мене збадрює трохи. Мотивірує, так сказати. Мотивацию надо знаешь- поднять. В CSGO це було б заєбісь, ну. Типа, щас считається по урону, так що це, блядь, до пізди, в принципі. Там на миду есть за ящиками. Two middle, maybe B. Походу апарти будуть. Серый не рискуй, там двоє. Мідл сняв. Мідл сняв. Ага, сняли нашого этого БББ. Б, серый, Б, оттягуйся. Угу. Чекаю апарти. Іде. В апартах іде. Хай йде, Не суетись. тихо. Я просив. Блядь. Якщо грена мені пролетить, габела мені. Угу. Та він один. Хорош. Тупо на этот, на бочку запрыгнул. Сейчас думаю, чуть-чуть низ надо взять. Ну, думаю, ладно, ебашу. Я трифекта. Трифекта. Левел О. ап сюда, нахуй. А да, в мене теж. У мене з вчорашнього дня воно ще було. О, ще плюс 1050. А хто вийшов? Легко, як обично. От не треба було. А, Ні. понятно. Бодю. Ну, типа, да. Парам-пам-пам. Чи не буде він? Это, я так понял, вы доиграли. Да, ми сейчас 5 будем. Угу. Нова. О, киловатт сюда. Глянем, скільки стоїть, звісно, там, мабуть, копійок 10. Хто? Та це нова, короче, на неї скін. Хе, 43 копійки, не 10. Я в плюсі. Ну, то ж Футляр віддача. Надо буде, якщо що, Сашку Саїду віддати. Хай він його відкриє. Може скін який нормальний попадеться. Попався кейс за Мені 30 дуже гривень. смішно робити. За скільки? За 30? Да, уже продав. Тепер мене 130 Ну, на я щас айтему. гляну, скільки у мене. У мене за 6. Футляр віддача. А що там, Боді, хтось писав, ні?
Та я ж Да, в этот- мені Костя вже Блін, написав, я тупо. зайшов вже. А, Заходь в ак. Вроде би ти в мене должен висвітитися. Да, ти в мене є в друзях, Чую. зараз заходжу. Тоді приєднуйся, тому що в мене щось ти в списках нема, а в друзях імена я- в Стіма є. Щас. Та я всі в аккаунт, вход в Ну, аккаунт. Костя, зайди в Discord, в групу, я Ну, там скинув. Я бачив, Який я у бачив, чувака я прицел. бачив. ну А що да, це можна? ж той, що з нами Це- прошлої катки грав. Я ж бачив, він якраз Серегу запиздив тоді. Я ж включив Добре, собі добре. Що з еті. інтернетом? Що з інтернетом така хуйня? Бодя, що у вас з погодою? З погодою, дивись. Зачитаю біт. Гороскоп на сьогодні. Вдень було ясно, вночі буде темно. Всьо, ти Завтра збився. четверг, а якщо буде дощ, то буде ще й мокро. Третя штурмова їбаша окупанта. Дохнуть вони тварі, як мухи на говні. Йоу, раунд. Да. А де аплодисменти? Молодець. Де Я аплодис- просто скажу Ні. молодець. Не, ну аплодисменти я не буду делать, потому що можете подумати, що я не аплодисментирую, блядь, а щось друге делаю. Та все одно нормально. Мені. Ой, я чуть лампу не забив. Суть в тому, що похлопав, да? Да. Короче, нормально. Я тебе понял бы в любом случае. Молодец, что Каз- похвала. Молодец. Чуєш? именно. Каже, я подругу, каже, похлопаю. Да. Так. А, я хотів спитати, як консоль відкрити. У мене виходить така шняга, що я заходив. Через получається. тильда, там в настройках сначала надо разрешение дать, а потом уже консоль открывать. А я помню, ось дивися, ти ще демку включу. Хто там може зайти? Ну, Угу. ну, вімкнути консоль, тут так вибери і все, Мені зверху. написано, бачиш. Саме Оце? верхнє, Ні, саме вище, там, де верхнє, гра, вище, там, де вище, гра, вище, друга вище. строка. І ще вище. Ось, гра, в лівому углу гра написано. І ниже тепер опусти мишку. Ні, ось. Бачу, Так, ламайну, увімкнути вище, консоль вище. розробника. А, вона ось сюди вони її перенесли. Ти Я геній, привик, що блін. вона була під цим. Отут вона була Туши під... відео. Все. Все, давай. О, І давай, їбать, приєднуйся. 24. Всё. Ласт катка моя якраз. Сейчас всей пати нахуй. Так, Скріншот зроблю, блядь. Ти Мені що? навіть на цьому аккаунті в мене більше Елла, чим у вас. іди нахуй. Ела, що? Кого більше? Ну ми дружимо не за Елла, ми дружимо за те, що ми друг друга єсть. Що ти зразу йди нахуй? Ну понятно. Що значить L? Елло це те, що в мене відображається 5354. Короче, так це ж, рейтинг режим- в прем'єр Це режимі. прем'єр режим, я ж знаю. Да. Та й похуй, я в нього взагалі не заходжу. Я не Кстати, бачу смисла. этот, Бодя, а режимі. ти пробував в этот, як його... Блін... Забув, як воно називається. Я хотів, Короче, конечно, баб- що много стрімерів гуляють, ну, то помниш, я ще гуляв в CSGO, на F Мгм. вроде би називається. А ну вспомни зараз, як називається, поки телефон на зарядку Та, поставлю. блять, поки я Вспоминай. вспомню, А я ну. здохну. Ну, то помниш, що можна було через отдельну програму собі знаходити ті катки рейтингові? Що ти ще там колись получав якісь чи очки, чи що? Блять, Там есть. що є? Мы разминаемся. Ми розминаємося. Ох, блин. Понимаю. Кость, як називається? А ну-ка. Помниш, чи на этот, що стрімери известні в катки залітають? Breakout Arena. Нет, не це. Breakout Arena, вона ще ж на ПК в закритому доступі. Якщо що. Ми- Так що, Я не понял, Раніше що і за не могло лаги. Я за відкритий доступ на Easy можу получити. Блін. У мене там... Ти, Бодя, не понял. Помниш, я ще в CSGO їбашив, там через програму отдельно, що ти ще казав, що чи підписку купляв. Для того, щоб А, щоб скини фармить. F, там де матчі, типа прем'єр режима, тільки этот. Faceit. О! Ти пробував Faceit їбашить на CS2? Ні, не пробував. Ти вспомнив. Бодя, чуєш? А, ну я і То, грав, що- я і То, що ти грав. відкритий...
То, що ти відкритий режим можеш отримати, це і так понятно. Ну просто я кажу, що вона в закритому режимі зараз. А, ну да, все ти правильно кажеш. Ні, просто ти кажеш Breakout Arena, я думаю, раніше ж її не було, вроді ще коли CSGO було. Хлопці, а в Ні, мене не що то було, не було, склали. не було. Ти все правильно кажеш. Її вроді навіть і на мобільні не було ще тоді в те время. Хлопці, в мене що то склали, походу. Либо Бодя, ти на мобілки граєш вообще? усіх лагає, или тільки в мене? Ні, поки що цей. Не знаю, походу у тебе. Да, мабуть, так. Що в мене Бодь, з задержкою клавіші працюють. Твою мать. Бодя, Да. ти хто ти граєш, ні? Ні, я на телефоні поки що немає времени, просто немає времени. Бля, ну я частенько граю. Поняв. Тоже в тебе время есть. Повезло тобі. Блядь, та клавіша У заїдає. тебе новий прицел? Коннектор коцаний. У кого новий прицел? В Кості дивлюсь новий прицел. В мене клавіші заїдають. Так що хелпаніть, поже. Льоха, хелпани не іду. Хелпани там клавіші зайду. Бодь, короче, Мені якщо ти надо поймеш, було про що я кажу, Ага. короче, Щас клаву переподключу. я А? купив, короче, цього вінтореза, поняв? Ага. Варені Ой, Breakout. шарю, Короче, шарю. Пока все купив понятно. патрони 4 уровня, чи 6 чи 4 уровня пробиваемости. Угу. Зашов, короче, психанув, думаю, ну проїбу так проїбу. Зашов, психанув, короче. 4 типа, короче, бігало щось там, блядь, стріляли, гранати кидали. Всіх 4 роз'їбав. Хорош. Потом, короче, повиносив, в следующую катку заходжу, так же Ні, само, хлопці, короче. в мене там. що то в цій катці вообще габела повна. В следующую катку заходжу, короче, мене гранати вбивають, прикинь, прям в'їбало. В мене задержка клавіш в цій катці. Вообще, ну Ей. пизда. Я не знаю, що. Я, наверное, от сделаю Alt F4 нахуй. І перезапущусь. Ну я двоїх хоч роз'їбав, уже хорошо. Хорош. Коцаний Йоха. Льоха, шорт, ага. Давай, ще один. Мгм. Добивай, добивай. Та спригни, спригни. Оп, ні, не надо. Чей камера нахуй ушла. Бодя, ти чо вийшов? Я перезаходжу, бо в мене консоль не відкривається. Якраз Костя лівнув і він же теж в нього там. А я зараз переподключаюсь уже. А я думав, в тебе світ пропоможе. Ні, я б з вами не балакав би. Чуєш, Бодя, яке тобі оружие саме більше варення нравиться? Варені, та багато якого оружия. Я можу поняв грати зі штурмовкою, можу зі снайперкою. Тільки зі снайперкою, або. Типа поняв, у мене може бути снайперка і пістолет хороша. Типа поняв, типа так. Або Глока штурмовка. 18-го, да? Да, СВД доволі скорострільний був. непогано. Ну дивись, а якщо хожу на такі великі карти, як оце Доліна і Нортрідж, я беру з собою снайпу і що то скорострільне таке, щоб в зданнях їбашиться. Там, типа МП5, там. А потім просто міняєш цю МП5 дешеву на то. Угу. Да, Типа це понял, якщо десь на дальняку там бачиш, типа, блядь, со снайпи сняв. Якщо в зданні чуєш, що десь хтось бігає, залітає з МП5. Типа так. Я так само делаю, понял, короче. Я вернувся. за Division так делал. Ну я не знаю, чи ти застав, чи ні, там же зараз 2 нових агента появилося, і вони дають за То в їхні мене, короче, прохождення, ігра пролагала. Вони дають за свої задання оружие, типа таке як Гроза і ФАМАС. Да, я застав це время, було, я її грав. Я короче, получив грозу, блядь, це охуєнна оружие. Це імба, блядь. це імба. Так, Хороші хлопці. патрони до неї, Маркет. блядь, і неї роз'їбать. Лоу маркет. Двоє там. Ебать ти, конечно, сів. Опасно. І ще... Тут троє на Б. Тобі габела. Опа, і ще... Ну я постарався, Плентіть парень. А, плент на Б, апарт. Заебись. Ще гранати дохуя рішають в арені. Якщо там Да, здання, я допустим, знаю, видно. я юзаю, коли буває важко викорити противника. Я частенько беру оце, поняв, от лікухи, короче, і F1. Вони самі такі їбануті. Ну то знаєш, блядь, отряд ботов, короче, іноді зайобує, як вони Та заходять. зайобує, як вони ото стоять. Блін, сука, дебіл зараз вилізе з вікна. Слева. Топає. Блін, наушники хуйня, що якусь музику.
Опа, бачив дальні. Да, побачив. Справа. За... Ну, А, ні. а в мене звуки, я думаю, що він ззаді. Буває. Поміняй Да, наушники сторонами. Давай. Коротше, по Просто дропу, тут поняв, по тут дропу такі- всіх хуйово, да? Да, поняв, тут такі наушники, що один робить, другий не робить. Погнали на діглах, їбать. Погнали, давай. Давай, зацени наклейку, чуєш? Давай, Ця черепушка мені нравиться, блядь, прикольно. щас. О, непогано, кайфово, да. Тільки не Давай. пройобуйтесь. Флешка пролетіла. Флешка, пацани, флешка. І ще одна. О! Коннектор. Там сендвіч є. Блядь, я А. в голову не попав. Це піздець, я б мог їзі убити авік. А, сука. Я побачив його, він мене. А я не встиг цей навестись. Какого у мене? Я один. Там оце ще бізон є в цьому теж ж варенні, там ось тих йобаних. Ні, блядь. бізон. Ну я ж кажу, він тільки в зданнях хороший, як ППшка. Так, хлопці, побалакайте насчет арени потім. Добро? Чуєш, а чому в мене музика грає? Це в когось музика чи Це в що? кінці раунда. Надо її... А, поняв, на її нафіг викрутити. А, я поняв, я тут і не настроїв нічого, тепер понятно, що мене відвлікало. Я на Б. Подтягуйтесь, хоч хтось. Флешка там. Що, треба починати мені грати. Так, я теж звуки викрутив. Бо нахуй не треба тільки Бодя, мішати. дивись, там двоє. А, блядь. Долбойоби, блядь. Отстали в мене. Пленчу на шорт. Я не знаю, Маркет, де ти наверно, планиш, я лаз. троїх забрав. А, джангл! Хитро злякався, я злякався. Поняв. Окно це джангл, да? Да. Всё, Тихо, буду знати, бо я, тихо, блядь, хлопці, тихо. Єбать. Коли всі Їбать, поздихали, іногда будь такі ласка, довбойоби. мовчіть, добре? Да, плюс. Я не обратив внимання, що ти ще живий. Не повезло, просто я троїх убив, да. Ладно, Ага. ми любя. Ща, последнее за арену скажу. Иногда биса варенье, короче, что тиммейты долбоебы попадаются. А, та вірю, того я соло граю. Вони можуть своїх убивати, щоб лут забрати. Так, а там же ж цей, Тихо, коли ти сам бля. себе вбиваєш, запрет іде. А, ну значить пофіксили, а раніше я це Да, грав, на так твор що добичі. не Я сам пробував. Мінус. Кидаю. Один минус. Фаєр джангл кинув. Давайте плентіть. Ах, там якраз. Кидаю смок коннектор. Та не надо, ми ж тут ідемо. Тихо. Возможно, яма. Я чесно, Лёха, ну отойди. Если что, я можу не зіпса взяти. У мене. Флешка серий. Угу. Мидл чекніть. То я не прийду. Окей, яйця зачесалося. Він на Б сидить. Ну і хай собі сидить. Я не успів трошки його добити. Я вапу забрав. Молодець. Хоч хтось похвалив. Молодець. Сосе конец. Ні. Молодці таким не займаються. Правильно. А чому? Вони отривають конці. Да. Не Так, рифмується. там флешка. Ага. Де це там? Уточняй. Чого ж, Серег, ти тоді умнічка. Лижи Да язичка. ні. Якось звучить так, блядь. Так хто, блядь, Двомисленно, підпира?
На бебі. Стріляй, стріляй. А що ти мене підпирав? Та хто тебе підпирав, я ззаді з того стріляв. Ніхто тебе не підпирав, в мене Так, демка є. шорт, походу. Окно мінус. Єбать, знизу. Чого він лякає мене? А, окно, Шорт. пацани, окно, авапа. Шорт одна. окно. А, ласт окно. Слева, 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 Бодя, слева. Так. Ти ласт, ласт. Лівее, джангл. Я знаю, щас, дивись. Ні-ні-ні, Прийом. мимо пішов. Бодя, знаєш, що це Прикольно. мені напомнило? Дивись, Що? як не треба робити. І ти салапай такий стоїш сам. Три вистріла в ноль, нахуй. В лоб. Ні, Та я, блін, накрутив, а цього не є. Знаєш, цей запис є в Тіктокі. Та я Леха, помню, ніхуя себе, 2 помню. кіла. Леха, нормально ти так дав. Да, буває і таке. Я вандер. Льох, Гоубі, пацани, гоубі. а я авік купив, яке Б. Все, плюс. Тоді го андер коннектор. А потім Чуєш, дай на... мені половину авапи, мені чисто приклад дай. Хорошо, я тобі приклад дам, а сам буду стріляти. Прикладом Поняв? дай йому. Флешка, флешка, поняв, пацани. Щоб Бодя, быстро флешка, ще одна флешка. Так, я Я коннектор дивлюсь. Тихо, тихо. Перше скажу. Шорт топає, хлопці, шорт. Є шорт. Так, дивіться Двоє окно. шорт. Льоха, дивись ззаді. Не пікайте, все, пікайте. Кажу ж? Ну, заходим. Костян, поняв, як треба робити? Давай, пікай. Пленті. Тут челік з авіком. Поняв, він на спавні. Де? На сіті. Поняв. Сіті. Тихо. Сосать, блядь. С моей лапой. А не, не моей. Я запленчу. Крий этот яму. Ну Яку ладно. яму? Та там. Яма та, що знаходиться, он отмічена ззаді. Справа, ото. Справа, ото яма. Сіті. Саня, а що таке? Кухня. Та я таки понял. До тебе пригає. Хорош. Саня, а що такое? Обідався Саня, походу. Може в нього світ офнули? Може. А сколько время? Можно и у нас сейчас офнуть. Ну, 0,6. Да, Саня. буду сейчас офнуть. Саня. Ну, если я пропаду, сейчас я по-любому пропаду, бо світ офнуть, значить... Світла нема. Кстати, я не знаю, мене вроді би ще не должны виробити. Мене якраз Ну, таки по власне, графіку, так. мене по графіку зараз должны були включити. У нас хуй ложили Хто на такі графік. флешки кидає? Сорян, Боня, то я так А. кинув. А ну, Грену на шорт кину. Єбать! Хороша. Гренмастер нахуй. Шорт чистий. Дивлюсь окно. Класно ви окно дивитесь. Ну, окно серий. Дивиться. Точно. Хай висунеться, я же не бачу. Убив мого недобитого. Блять. Ну там же окно Та він, хто-то сука, дивився. там... Ні, Він Саня там за вернувся. кирпичами. Вообще чисто, пусто. Тихо. Понял. О, пацаны, вы меня сейчас чуете? Да, Да, а да, що да. случилось? Какого-то хера вырубилось. Я понял. У него, кстати, у Опять. Сани це вроде бы не первый раз. Ну да. Оце ще позавчора таке було. Коннектор, хлопці. Да блять! Уб'ю. О, не трогай його. Сейчас Не трогаю. Бодя покаже, як надо здихати. Салапой. Дивись, зараз покажи, як треба вбивати своїх. Прострелом нахуй. Да. Дивись, запам'ятай, як треба вмирати. А його тут нема. Не стібався. Базарю. Базарю. Він тебе вбиває, я його вбиваю. Ти як прочитав Патрони, просто. сука, в мене патрони, блядь. Як прочитав, отвечаю, так і сказав. Він тебе вбиває, я його Так ти вбиваю. поняв, я спочатку прочитав, потім ти зробилось.
Ну я ж говорю, як прочитав. Да, да. Не, ну я строго по плану действовал, блядь. так, Молодец, как задумано было. молодец, моя работа, хорош. План м'яса. Да, план мяса. Не, план мяса то ворків, а у нас тактика. Правильно? Ну да, у нас тактика, блядь. Все. Челік, який вийде на мід, він зараз охреніє. Крива пера. Коннектор есть. Ти почув коннектор? Щось я не замітив коннектора. Там этот, в яма заходив, походу. Топає стейрси, сендвіч. Коннектор, коннектор. Мгм. Ага. Саня молодець. Дивіться, это, Ага. може бути андер. Шорт Андер що? чистий пока. Андер це нижній тунель. Хтось пригав, блядь. Сильно. Саня молодцом. А! Хорошо. Я думав, це я так охуєв. Їдать, а я спиною поняв, стою до нього, він вийшов, мене розстріляв там. Пішли на Б, да? Да. Пішліть, ідіть на Б. Пішліть, ідіть. Так, пішліть чи ідіть. І пішліть, і йдіть. Пішли ви. Він тут був. Де, на Б? Да. Тут окно розбите. Ага. все. Лежать, сука. А, він дождався, поки я запленчу. ГГ нахуй. Графіті моє, блядь. Яке мені нравиться саме більше. ГГ нахуй. Как буде флешка возле окна, типа там, в эту сторону. Ебать, ти б ще сказав би, блядь, я не знаю. Іменно Сань, це там дуже на рано. квадраті таком-то упаде. Да, хлопці, показує, як треба вмирати. Дивіться і запам'ятайте, бомбу Сейчас такие возьмете. альты в 4. Не, сама я бомбу не возьму. Блядь, окно нахуй, Бля, підарас. ніндзя лов. Джангл есть. Ніндзя лов. И Він джангл есть. внизу був. Ту ей. А, блядь. Там двоє, один внизу. Льоха не вилазь. Варіант то, що ти його коцнув. А, бачу, Да. на спині харканув. Есть. Він тебе дуже скоснув. Та ёб твою ж медь. Прострелом. Саня! Тікай, Саня. Саня, тікай, все в порядке, все в порядке, все в порядке, Саня! Саня, давай. Саня, ти зможеш. Саня, ти наш. Этот парень был из тех. Хто просто любить піть. И Молоко. бить, бить. Так, пацаны, скинулись по граффити, давайте. А в мене Я щас не- ти а чи в мене є? Моликом на лицу граффити сделаю. Хочешь? Давай. Що воно Я ділається? вашу голову тоді сделаю. Потім бан на 30 хвилин зробиться. А, я понял, кстати, эти градусы позначаються тем самым цветом, яким в тебе прицел. Опа, добрий день. Саню завалили. Ты сова був? А, ні, Сашка? завалили. Якщо він був без залапа, я б уже забрав. Там это, Ну, Льоху да, на да. апартах завалили. Да як нахуй? Він тупо ішов. Вали його нахуй. Да, спалив його, завалив вже. Андер Потом- есть, андер. Там бомба. Да. Ще. Ага. Коннектор. Лежа. Андер. Та нема Гандера. Бомба там. Нема. Сейвит, Надо чувак. ззаді чекати, Апарти, нахуй, щоб він не апарти, пішло. хлопці, апарти. Бомба в апартах. Там по-любому, дрочі, чувак. Да. Там АВП. Он смог чую. Іди через шорт. В апартах. Лучше не шумай. Папа, уголок похуй. здання. Він заходив в кухню. Фаєр, кинь йому туди. Кинь фаєр і смок в куток, щоб забрати бомбу і піти плентить. Давай, Бодя. Все, давай пленти, Бодя, время. Бля. Ну пизда, надо было ему салапой подрочиться. Сука. Я ты охуенный тактический ход дал. Ну, пиздец.
Бля, ну да. Да. Та я думав, зараз буде забери бомбу, запланьте, коротше, і я побачу, як він буде виходити. Йобне чого. Но Бодя дав шальную. Да, я, блін, ладно. Просто я забув, що цей. Що... Я думав, ти ззаді мене, поняв? Ззаді мене. Ну, пацани, не завжди в тактиці буває так, як ми хочемо. Ну, щас, коротше, щас. Іноді наші дії йдуть не по плану. Да. Потому що Кацапстан себе зробив, блядь. Киргизстан. Киргизстан. Не-не-не, Кацапстан себе хоче вважати крутим, Мід, но... мід. Ну на самом деле лучшие из Хлопці, лучших уже умерли. Та-да. Мід троє. Бомбоноситель там же. Та єбать, що за підер? Мені Пизда, кажется, блядь. чел подрубив чити. Ні, то йому просто повезло, він надрочився пісюном. Коннектор залітають. І двоє на шорт пошли. Льоха так акуратно сползав, що аж... Магазин. Ви бачили? Це я йому в голову, походу, попав. Чуть-чуть промазав Йому- вище. Чуть-чуть, да. Да. Там по Ебать, будь стенке здоров, хто бачив. там. Льоха, це ти чи що? Я нічого не робив. Що зразу я? Чи ви мене опять не чуєте? Короче, хто там, будь здоров, я не знаю хто. Да, сука, всі мовчать, ніхто не каже спасибо, блядь. Не паляться нахуй. Походу смок на этот, на А. Заходять, Понял, А, походу, хлопці, смок на А. Ну нахуй мені флешку вниз кидать. Заряд не долетіло чуть-чуть. Тетріс троє. Та єба. Тактический ход, съебаю. Не, ну судя по смеху, чихал Бодя. Я не тихо, А, палас, палас. Что ты делал? Креслом в спинку подвинувся. Бодя паус. Ага. Їх двоє. Саня, не спіши. А я думав, ти соплями Хорош. там вишиваєш на Клас, цьому на клас, клас. платочку. Паус. Скаутом. Мене вертольот пролетів. Вниз. Поняв. Я попав по ньому, Льоха, раз, попади. Та це ж не Льоха, то Саня. А, Саня. Ех, Люха такий, Саня. а я хто? Ні, він просто дивиться на счет Льохи і каже, Льоха, хоч раз попади. Що? Не, ну Льоха вже 3 кіла зробив, ніхуя собі. Давайте не будемо на Льоху тут. Ну, хоча б ти за мене. Що зробити? Короче, рашить, мені похуй. Здохну, так здохну. Оп, Біжи. Та чого ти не рошиш? флешка. Давай, біжи. Я за тобою вийду. Тихо, не кричіть. Походу це буде Нас спалили. фул А. Ти нас спалив. Ти нас спалив. Фул А, хлопці. Льоха, пошли в спину зайдем. Він перезарядився. Ні, там Та уже що вийшло. таке нахуй, блядь? А! А що? А що? Мене збоку хтось убив. Так. Чи одразу, як мене тіп збоку Тихо. убив? Зараз. Да блядь. Бать, вони тупорилі, блядь, даже не дивляться по сторонам вообще. Всі чекають одну сторону. Та капець, нормально. Хай чекає, це нам на руку. Надо було Окей. мені тихенько проходити все-таки наліво. Короче, я, Но мене я спалили. психанув, парні, мені похуй. Не хватало. Я йду їбашить з пулемета. Головне не нас. Не нас. Та похуй, хто попаде, блядь, всіх коситиму. Не надо, подумай, остановись. Мідл. Походу це буде Б. Флешка, на Б. мідл. Б, хлопці, Б. Ще Перетягуються, одна там дві флешка Б. флешки. Апарти Б, залітають. Серега пулеметчик. Да, Твоя поддержка пулемета. Хлопці, Так я в блін. армії був пулеметчиком. А, ну я ж тобі кажу, я помню. Б заплентили.
Пизда, блядь, рот ебал. Я постарався. Ты молодец. Та Одного вбив. твою ж мать, нахуй. Тупо двоє вилазять, я думаю, один хоча б буде. Пані, соберіться, 6-10, ніхуя собі. Що за нахуй? Ладно, собираемся. Собираємося. Блядь, у мене... Собираемся. Казав, Розбий мені. собираємося, і Льоха нахуй пішов. Ми просто його розбили, тепер він по частям собирається. Розбий дирку оцю. Льоха, під словом собираємося, це не означає, що собираємося іти спати. Я маю в виду і граємо, а не виходить. А мені Це А. захотілося. Так. Це А, походу. Да, це А. Міду чисто. Гарантію даю. Гарантію чисто. даю, це А. Пацани, це А буде. Ну, Я ж вам Палас казав, є. це А. Фалос є. Да, палас я чекаю. Тетрис. Блять, там троє. Ой, Ще долбоєб. двоє. І ще один. Ой, долбоєб. Завалили. Хлопці, Знаєте, Тетрис. ти бачив, як я убив? Що значить, коли я авік узяв? Що я Тетрис, делаю? чекни, Тетрис, Саня, Тетрис, чекни. Оп! Фаєр кинув, підарас. Лови його, оп! Хорош. Що значить, коли я цей авік беру? Молодці, ви згоріли, це взагалі ідеальна команда. Эти, превращаются в негров. Ми пісі дрочим. Ну хотя бы я его убил, скажем. Да. Молодець, молодець. А я хотів костер перепригнути, пацани. Та я бачу. Івана як ти Купала перебіг. скоро, то він Да, тренувався. да. Тільки хотів сказати. Хе-хе. Шарю. Ну, Я в на реальній Б. житті я можу далі. Давайте ще один Я на на. Б. Ого, один на Б. А, Льоха сіпався. Как всегда. Льох, ти зайдеш? Да, я зайду. Давай. Під конець катки чисто. Ну. Та нормально. Не бросать же вас. У мене, Та хлопці, ладно. апарти. Проскочив тільки що. Слева. Сука, я його чекав, не було, тільки Там вийшов, двоє блядь, він було. вийшов. Там тепер 2. Там тепер 3. 3 пізди. На нахуй. А я ж попадав по ньому, блядь. Ти мало попадав, ти по ногам стояв, треба було по тілу. А ви, кстати, в курсі, що якщо зюспа їбашить по, типу, в грудь, то понадобиться, короче, більше патронів, чим по ногам. Да, Це я, кстати, лайфхак так і в інеті побачив, як чувак тестував. по ногам стріляти треба. Ну, допустим, в туловище йде 6 пуль, в ноги йде 4 пулі. Ну це і да. логічно, тому що в нього на груді все-таки бронік. Ну да. Це правильно. Я йду на Б. Держать, надо хоч щось делать. О, нас А, їх уже п'ятеро. двоє, їдрать, а нас п'ятеро, все, я Їх щас делаю. троє, нас п'ятеро. Давайте кембек. Та це камбек буде, лютий, щас дивись. 6 раундів, їбашим їх жорстко. Давай. Льоха, в тебе 9 тисяч, купляй щось, навірно. Купи Льоха, авапу, пожалуйста, Купи мені, Льоха, купи авапу. мені ауга, купи мені ауга. А мені авапу купи, авапу мені купи. Мені купи авапу. Льоха, ззаді, ззаді, Там 2 ззаді. вапи він може купити. Ззаді. Льоха, ззаді, ззаді, ось, я. ось, ось. Ну, Все, Та не... молодець. Блядь, мені він... Щас, а що ти? Щас. Я- подожди. ну, А я- чого я- я не Він можу 2 ці вапи може купити? купити. Ногами. Блядь, Я мені не авапу, закончив, Льоха. чи Блядь. Ну-ка, я уб'ю тебе нахуй. Чуєш? Авапу купи, блядь, пиздюк, сука, ёбаный, блядь, я тебе сейчас расстреляю, нахуй. Саня, а що таке? Вона переіграй. А ну, давайте голосування. Ну, пизда. Так ти 3 ще, на 3 грай. блядь, не дає. Сука, Леха, ты не мог купить авапу мне сразу, блядь? А потом выходь, хоть в жопу ебай себя, что хочешь делать. Пиздец, блядь. Попросил, блядь. Бодя, Попросив, кстати, як сука. дела? Дебил, блядь. Нормально, ми з тобою давно бачились, сам як життя, як Сука, ты сім'я. прежде чем Та кидать робота, кому-то як авапу, завжди, почитай, кипить, блядь. блін, зайобує трохи. Повтори, бо я застрілю. Кажу, робота, як завжди, горить. Ну, зараз плюс-мінус уже тихше становиться, ну все же. Полегче. Тут очко горить, блядь, за авапу, Плюс нахуй. этот сессию закрыл. Фух, Ага. можно сказать, практика сейчас. Угу, хорош. Ага, потом где-то с начала июля буду сидеть за дипломом. Это ж вообще капсда. Ничего, ты справишься.
Так, Там вийду я нормально. кинусь. Давайте, я на бейду. Соло. Хтось на мід і Ага, я понял, я мід. по настрою. Флешка А, хлопці, флешка А. Давайте всі втрьом підтягуйтесь на А. Смок А. Ага. Ага, а чо на Б тоді підар сидить? Ага, знаю, то яма, яма на яма один сидить. Тут двоє. Флешка. То твоя? Да. Бать, А це молодець. одна. Спалась, тут двоє. Бодя. Біжу. Живіть. Живіть. А лапамен. Тетрис бомб. На нахуй. Вони троє тут, а то те обманули. Леха, блядь. Бодя, тебе обманули там. Нижній палас. Сука, Блядь. пізда узяв, блядь, то. Чуєте, ми даже в Дискорді самі. Да, мене обнулили, він стягнувся. Блядь. Купи. Що-небудь. Купи Понятно. комп. Без броні підемо туди. Давайте вместе соваться, хлопці. Давай. Ну сейчас же Б буде. Флешка А А. ми проїбали нахуй. Ні, нормально. Throwing a grenade. Мені кажеться, цей фалос чи що воно зверху. Палас, Палас палас, називається, палас. А. Під, вийшов, двоє. Понял. Ба уже коцаний, Бодя. Хуй Я дебіл, коцаний блядь. чуть-чуть. Палас. Блять. Хлопці, Живи, палас живи, лаз. живи, живи. Коцаний. Тихо. Дроби йому челюсть. Фух. Браво. Ох, Ви Якщо вірили в вони мене? щас- Якщо вони зараз виграють, ми проїбемо. Да, у нас ласт раунд. Для проєба. Ви вірили в мене, що я його вбив? Я питався. Молодець, я вбив його. Молодець. Пацаном, походу, інтернет проїбався. Возможно. Як хорошо, Пошли коли на Б. мобільний є. Пошли на Б. Давай. Я думаю, вони по-любому сейчас на Б будуть пробувати. Чередовать, чисто, щоб нас завоювати. Да, есть. Плентед. Минус. Минус. Все, Ого. чудово. А я казав, хлопці, я казав. Да. Чуйка не підвела. Так, один на Б, двоє тут. Хто? Давай я на Б. Давай. Тоді ж, имей в виду, тобі сюди прийдеться флешменом піздувати. Угу. Я засяду на пленту. Так, яма, смок. Я теж туди закидаю. Коктейль туди. Ну, в смок коктейль не надо кидати. Ні, не в смок. Вище, на фалоса цей. Пацани, бомба в мене. Понял, бежим. Давай, шуриком. Серый. Тыгдык. Шорт, походу, чекай. Флешка. Ще одна на шорт. У мене, пані, у мене двоє. Тикай. А, да, блядь, вообще всех разъебал. Та поділись хоча б, заїбав. Эйс, этот, с минусом. Ти пльотку. Сука, а скільки ти хп було? Мало, розубив мало. Ти хвата на плітку. Так я тобі много стріляв. Да, в ноги стріляв, убив зразу. Do this and get back in time. А я на А, ви будьте на Б. Если Пиздець, що, і так кілов закричу. немає. І то Хлопці, менше заходьте. На Б? На А. Пиздец. Fire in the hole. Один флешку на А кинув. Моя полетіла тільки що. Тихо, стойте. Походу вони з толку нас збивають. Deploying flashbang. Throwing grenade. Да, А? яма є. Throwing fire. Flashbang. Палас. Окно. Бомба вибив, хелпа. Фалос. Є там. Мінус. Ласт. Я лоу. Фалос, получается, да? Коннектор, хлопці. Палас, а не Гляньте палас, коннектор. палас. Так, похуй.
Коннектор вроді норм. Знаєш, показалось. Є. Коннектор. Я казав. Сука, а це його головушка, це піздець, нахуй. Я вообще Бля, не в курсі. все-таки я побачив його там. Він сразу заникався не- за стіночку. Мене на клавіатурі F2 я не можу нажати. Нажміть за мене. А вапа надо кому? Яка вапа? Лучше без авіка, лучше без авіка. Ну, сірому це Я ти бачу. скажи. В серії лучше без авіка, продай. Похуй. Get this done. А, довго Бодя, ждав. пиздуй, наверное, за ним. Флешка. Угу. Єсть, пацани, у мене. Кидаю смок. І з палоса кидають. Throwing grenade. Incendiary. Флешка. Deploying Один лоу. Ще один там. Один лоу. Де. Один лоу. А! Палос ласт. Не, він внизу возле ящиків заникався ніндзя бокс. Да. Каже, вапу не бере. вапу. Нічия нахуй, Голуби. хлопці, нічия. При тому, що нас двоє покинули. Фу. І вони їх двоє покинули. Нахуй їбашили. Бачите, моща сама основна осталась. Та да. Так, Скільки там фрагів? Всього лиш 27, ну то не важно. Ти ж, блядь, вообще 15, блядь. там знаєш так само. І 4 рази здох, і 16 підтримки. Все, хлопці, дякую за гру. На Ось це добраніч. нагору. 16 раз дох і 4 поддержки. Ні, ти не вмієш читати. А, да, блядь. Це Це ж- я не вмію читати. Це ж вони поміняли. Ладно, хлопці, на добраніч, дякую за гру. До зв'язку. До зв'язку. І Бодя, не вам хочеш дякую напарники? за А? перегляд даного стріма. Якщо ви до цього моменту, звісно ж, досиділи. Записи минулих стрімів зберігаються на моєму YouTube каналі. А щоб отримувати повідомлення за наступний стрім, натисніть на сердечко. До наступних стрімів. Всім удачі, підписуйтесь на мене.